Давайте ми побудуємо свою тематику так. Буквально 10-15 хвилин, хоча в мене сьогодні тут київляни наші обласники попереджували, що ніякої політики, то я не можу її обійти. Чого? Тому що не тому, ну за державу обід. Бо політика, яка настроєна, що нам дає держава, і що держава робить чи не робить по нашій справі. Це раз, якщо ви не заперечуєте. Друге. Я хотів би перейти з вами про промислове будівництво. Друге питання, я знаю, котре ви задаєте десятки. Будь ласка, присідайте. У мене вистачає ложки. Вислав, що там таке? Іди сюди, я тебе представлю, підеш там. В мене забрати, там позабирати. Слідуючи, ми з вами дуже поговоримо з вами про те. Вас всіх цікавить ціна, вас всіх цікавить, як, щоб він був ось у хлопців, я не знаю, звідки. Херсонщина, так. Да. Херсонщина задають абсолютно правильне питання, щоб цей мед мав ту ціну, яку ви та саме, ми про це з вами поговоримо. І ми проговоримо, чому він у нас буває поганий, вибачайте, хороший, ми знаємо про хороший мед, що ми туди. Дальше, для того, щоб не було тут діалогу, щоб був діалог, а не було монологу, будь ласка, вживу можна задавати питання, які я не відповідав по рамкам, ми зараз можемо з вами прийтися. Але перед цим я хочу вам представити, у нас директор Руслан Григорович. Руслан Григорович, скажи, будь ласка, свій номер телефону, тому що багато питань про мене. Кому є бажання? 56. Запишіть, кому потрібно. А по яким вопросам? Так. 842-842-0197. І зараз Руслан Григорович принесе одну карточку візиту вже Василя Григоровича. Я вам дам менеджера по закупкам, який приймає цей мед. Значить, до Руслана Григоровича. Все питання от того, що гуде, літає, ділиться, качається, це все до нього. Тобто, він директор НОГ, в основному на пасіці, на точках мисли. Василь Вікторович зараз у нас знаходиться, Саранюк його прізвище, в відпустку. То менеджер, все, що тут продається, закупається, переробляється, відправляється, то все до нього. Телефон зараз Руслан Григорович візиту принесе і вам продиктує. І продиктує вам телефони нашого офісу. Давайте, зараз, будь ласка. І скажи, хай попрошу. Вася, 067. Менеджер по закупкам і по продажам. 88. Ще раз. 067. 88-29-211. А предыдущий номер телефона, пожалуйста, еще раз. 066-842-0197. Скажи, будь ласка, хай ми розмовцем лавки, щоб ще стоячі. Вемика, як звати? Номер сказали? Василь. Вася. Стоп, ви не путайте з Радівельки. Радівельки в район. Так. Це менеджер і притом він замдиректора, який тут на місці. Тобто такий план затверджується, так? Тут і більше, що у нас залишився чайний бутерброд, я думаю, ми справимося. Фільм про нашу пасіку, я думаю, ви вже всі подивилися, чи ще включили? Ну, 3 хвилини, то все. Давай, будь ласка, включайте. Значить, я вдячний Колесніченку Олександру, оце з допомогою дронів і вашого шановного десь колега тут був. А, колега, вони зняли цей фільм рано по весні. Чому? Ми готуємося на Пімондію 2017 в Стамбул, на кращу пасіку Європи, що з цього почнеться. Там є вимоги. Там має бути фільм зверху, як говорить, не зверху, вибачайтеся. Наружність пасіки і цехи. На кожний фільм по 3 хвилини. Ну, тут у нас 40 вийшлося, але ми щось робимо. Хлопці, будь ласка, лавки є, присідайте. Можна сюди поближче, щоб я включав. Оце була весна, ми тільки посіялися, бачите, пропуски всі видно, тракторист по голові отримав. Це вони дронами знімали те саме. Це зверху. Пацелі? Видно, зимовал, да. Все засіяно пацеліся, все направо. Всі ці поля були засіяні пацелі. А скільки у вас на одну сім'ю так пацелі? Ну, стандартний був 4. Ну, а на заміну, то що?
Ні, тут посів хватає. Скільки у вас гектарів під пацелі? Значить, тут біля хазяйства 22, і там два покататися, ну практично під 100. Ну, ми не тільки фацелі, ми і бурку всі. А сколько в этом году продуктивность на сегодня получилось? Плохая. Я серьезно говорю. Потому что сидят коллеги, они знают, что в этом году мы оказались практически в зоне. А в прошлом продуктивность? В прошлом нормально было. 60-70 средний. Средний, да. Скажіть, будь ласка, фацелія, правда, що вона може давати до тонни меду з гектара, чи це просто в книжках пише? Хороше питання. Все, я підготував вам такого справочника. Лікарські рослини України, так? Які? Медоносні. Атлас медоносних рослин. І ще таких книжок є 6. І кожен професор правильно пише по-різному. Ми дійшли тільки, як говориться, практичним способом. Ми ставили, отут пише, що треба ставити 4 сім'ї на гектар. Вона нам забезпечить 400 кілограм з гектара. Ми ставили 4, повні. На слідчий рік ми більше ставили, більше. Ми зараз дійшли до 7-8-7. 10 вже не повні. Тобто на 1 гектар можна сміло ставити 8 сімей. Притому взяток з фацелі 45 днів. Дуже легко заповнити. 45 днів від посіву до всхожості і зацвітіння. 45 днів вона цвіте і 45 днів вона стає. Ну, побачив, да, це по другому кругу виключаємо. Да. Давайте тоді ми все-таки перейдемо до спочатку промислового виробництва. Значить, я дуже коротенько. Всі ви розумієте, що дійсно на цій пасіці ми тут, я дуже довго старався, і колектив, який підібраний з нами тут працює, ми дійшли до цього дуже довго. Тобто я б тільки 5 років їздив по всім закордонам і так далі, тому дивився, як у них, чому. Коли я був простив так же саме пасічником, мав від 5 вулоків, потім в Марійці ми догнали до 300. Я бачу все рівно, що на хліб масло є, і крові там особливо там не присипиш і так далі, то подібне. Прийшли ми всі типи вулоків, я теж хочу сказати. І лежаки, і українські, і додалі, і так далі. Тому я вам можу впевненістю сказати, що не я придумав, не я повторююся. У всьому світі промисловий вулик – це багатокорпусний вулик. Потім ще раз прошу, не плутати, багатокорпусний вулик, промисловий вулик. Чому? Починаючи від розположення фальцевої групи, повторяю, кришки дніща, промисловий і багатокорпусний вулик, вони різні. Ви знаєте, багатокорпусний вулик, він може стати як на стаціонарі, так його можна возити, і що той, але дніща, вентиляційне дніща і висота кришки, вона відрізняється від вулика, який у нас багатокорпусного, бачите, які дають ті параметри, які написані в всіх книжках і так далі. Тому нічого в мене не лукавили, подивившись в Альберті в Канаді, як вони посічникують, подивившись їх систему вуликів, взявши цей макет, так же саме, як оцей бокс, в якому ми знаходимо, це один до одного все зроблено по канадському проєкту. Ми перейшли на багатокорпусний вулик. Далі, по цим лініям мені прийшлося теж їздити по заводам, і Мілан, італіянський Діжорно, і французький Міраж, я повторяю, і Парадіс Хані, Йоханівара, поселок Кірково під Фінляндією, зупинилися на цій. Я до чого веду? Зразу, нас зрозуміло, вложити такі кошти і отримати зразу вже віддачу, як деякі думають, ні. Це дуже-дуже важко і практично неможливо. Тим більше, якщо ти не пасіш. Тому я повторяю. Якщо в інших країнах, я не буду гудити Україну, ми тут живемо, це наша батьківщина і так далі. Но промисловість забезпечення бджолярів інвентарем на Україні дуже висока. І я б сказав, якість її прекрасна. Я не буду говорити про ножі гуслія і про медогонки. Вони просто нормальні медогонки для наших адаптацій, для наших пасів. Но про технологічні лінії, я повторяю, що ми в Харкові можемо випускати і танки і ракети, да, лінії до сих пор на Україні ніхто зробити не може. Тому на початківцях, от, хоч до 300, хоч після 300, повідомлення неправильно. Мені за рекламу грошей не платить ніхто, але ми на цих апаратах вже працювали. Це розпечатка гуслія, він її кожен раз совершенствує, і молодчина. Вони, коли ми привезли цю лінію, він тут стояв. Ви бачите, все перебрав, і подобавляв, і термопар вже додав, і віброножі, і так далі, тому подібне. Тобто я до чого веду? Я веду до того, щоб ми завжди з вами
в цьому процесі промисловій пасіки, зараз я переведу цей плакат, подивитися, самі реперні точки, де нам саме важче. А саме важче ми знаємо, де, да. Коли ми що, качуємо, таскати це все на собі. Переїзд. І коли ми качаємо, теж очі на лоб, вилазять і так далі. Що для цього робиться і що для цього дається наша держава? Ну, я вам чесно скажу, що ну, практично нічого. Практично нічого. І пов'язано все в першу чергу з фінансами, з фінансами, з фінансами. Но завдяки тому, що хоча б вже два роки назад створена спілка пасічників, ми там дуже тяжкий шлях проходимо, вона створена. Завдяки бджолярському кругу, який збирається два рази в рік весною і восени, підготовлені звернення, які були, ми отримали резолюції президента. Хоч тепер ми кудись можемо заходити. Хоч когось ми тепер можемо питати. Тому що аероплани, які літали, так до сих пор що літають, як вони лили, так вони льють. І відповідальності за це немає ні в кого. Я повторяю, я був на всіх профсоюзних конференціях, багатьох і в Фінляндії, дивився, як вони захищають там в кожній спілці. Регіональні, повторяю, є юрист, як тільки потрапив до бджіл, він вставляє всі документи, а їх там всього аж три тих документа подає, виграється суд, все це компенсується і так далі. У нас, коли потрапить бджоли, ви знаєте, да? До позовної заяви треба приложити 17 документів, який пасічник може собі дозволити сісти і підготовити ці документи. Тому зараз вже за нашу пору, вже четвертий міністр АПК, от з Василем Олексійовичем ми ходили вже до двох, там були ці всі наради. Один дуже патріот, Швайка був, да? Другий менший патріот. Принесли хлопці наробки, прекрасні книги принесли. Вони видавалися в Харкові. Ну, на російській мові. Ну, слава Богу, пишуть. Пишуть хорошо. Тому що Руденко Володимир, Євгеній Володимирович, він все-таки єдиний доктор наук серед бджільництва. І коли тобі швиряють їх в кабінеті, чому на русському там і так далі, то потрібно, то це є те відношення. От я вчора отримав листа, хочу вам показати. Ну, понятно, шановний там туди-сюди. А скажіть, будь ласка, це заступник міністра економічного розвитку торгівлі, представник, перегово представниця в ЄС. Надайте ваші преференції по вашій продукції, по всій галузі. Появилась можливість збільшення квот на пшеницю, тарифна група ячмінь, мінеральні добрива, алюмінієві вироби. На першому місці стоїть мед. Я до чого це веду? 29 тисяч тонн ми вже маємо за вересень місяць. Жовтий вже закрився, це ще 7 тисяч тонн. 35 десь буде. Що ми в цьому року ці вийдемо за 40 тисяч тонн Україною, це, як говориться, в школу ходить. І при тому цей рік був у нас не шов, не самий-самий приємний. Він був посередній. І тому міністри питають, а що ж вам дати? Коли квота була 4, потім стала 5 тисяч тонн, розбирається за 2 дні, всього-навсього, то дайте нам квоту, кажу, хоч 20 тисяч. І вона закриється за 2 місяці. Тобто, ось захист нашої держави. Я не буду говорити про ті хімікати, ми з київлянами поговорили, які ви купляєте на тих лотках і так далі. І ви не знаєте, що ви купляєте. Ви і не можете знати, що ви купляєте. Но фальсифікат вже наскільки? І тоді в результаті ми їх вложимо в вулик. І полоски, і бризкаємо ліпінами, і різного виробу, і так далі. І в результаті отримуємо ту продукцію. Я повторяю, в 60-70-х роках можна сказати було, що це мед. Зараз, ви ж бачите, його можна вивернути що? Наізнанку і подивитися, що в ньому є. Це теж держава. Це теж держава. От питається, а хто це має робити? От одні кричать, це спілка має робити, це інші має робити. Я відповідаю, це робити не всі. Тих наукових конференцій, тих тематичних виступів, скільки провів бджолярський круг і, під організацією Василя Олексійовича, я не знаю організації більше в Україні, хто зробив ще більше. От ви йдіть, ви спілка, ви робіть. Я питаю, куди йди? У міністерство там добивайся. Кажу, ти член спілки. Ти здав ці 100 гривень нещасних, щоб я покинув то цей пароходи свої, походив там по Хрещатику, цілував ці замки на Хрещатик 26. Ні, ну тоді, будь ласка, сиди, як ти здасиш тих 100 гривень, скажеш тоді на зборах чи на конференції. Гарнюк, гад, ми тебе туди вибрали,
Ми тобі взноси даємо, а ти нічого не робиш. От тоді ти маєш право. Тобто я повторяю до чого. Будучи в Германії, будучи в Фінляндії, в Італії, і в Канаді, коли збирається спілка їхня, а в них в основному профсоюзи, а не спілка, в них в основному профсоюзи, на них мило любо подивитися, в Словакії, Чехії, це скрізь там, де ми були, з перами, в однострої, прекрасне, пошит і так далі, тому подібне. Ми з вами паньки, самі настоящі. Не вибачайте, що я так говорю, ну, Микола Васильович Гоголь сказав, що самі грамоти на хуторі бліз Діканька, пасічник родий панько, так що це похвала з одної сторони. Да? Ну ми тими паньками з 1700 року і осталися. Но я до чого веду? Я веду до того, що знаючи рівень кваліфікації зарубіжних пасічників, ми на одну, на дві голови вище, якщо не більше. Повірте мені, я відповідаю за свої слова. Якщо в Канаді зробити відлоток і вивезти матку, це вищий пілотаж, відлоток не вищий пілотаж, але вивезти матку – вищий пілотаж. Чому? А тому, що вони не виводять. Їм легше підняти трубу, позвонити в Нову Зеландію, через 72 часа матки будуть. Все, привезуть, ти тільки плати. Якщо брати товарний мед, то там л'ється все в одну бочку. Там л'ється і рапс в одну бочку, там л'ється і клевер, і люцерка, яку вони качають, в них дуже багато цього різного трав'я. Ми з вами маємо мономеди. І по цій мономедам ми тільки ще не знаємо ціну. Но висновок мій, щоб не говорити більше про політику, один. Якщо ми читаємо, що ми вступили в ЄС, хтось читав, чи хтось до сих пор читає, і там аж ждуть молочні ріки, кисельні берега, ніхоці. Якщо на такому рівні, як зараз, ми залишимося, нас обженуть. Нам не головне та наш, ви зрозумієте. 80 тисяч тонн валу, який дається зараз на Україні легенько, це ще не все пораховано. Ніхто не знає, скільки пасічників в Україні. Ніхто не знає. Ніхто не знає, скільки сімей в Україні. Тому що на 7 представників МінАПК на вівці по всій Україні є 7 спеціалістів. А бджіл, те саме, більше, і по фінансовому цьому кошторису більше. Ні одного представника. 96 мільйонів прибуток. І тому давайте ми на цій, так сказати, оптимістичній все-таки ноті закінчимося до того, щоб не піджимала нас Турція, як в цьому році, В'єтнам і Індія, яких ми вчили пасічникувати. Зараз в нашій галузі, розвиток нашої галузі залежить тільки від нас. Агітувати, що ми повинні давати там 100 тисяч тонн меду чи 120, я вас не буду. Ми повинні знати одне, що дадуть більшу квоту, то тих 17% експортного меду, який розтаможує німець, поляк, хто там, венгри ми поставляємо і так далі, ці 17% будуть в нашому кармані. Тому що як вони встановили ціну 1,58, вони ще 17% платять за розтаможку. Чому вони всі рвуться за 5 тисяч квотового меду? Тому що за нього платити розтаможку не потрібно. І тоді, коли буде 20 тонн хоча б цієї квоти, то ви тоді вправі сказати, що таке 17%. Зараз ціна на сонячних 28 гривень. Візьміть 17%. Це 6 гривень. То 35 вже це щось. І ви зі мною, я думаю, погодитесь на цьому питанні. Чи є це питання, я вам сказав. Є для цього ці міністри там і так далі, а вони пишуть, які у вас преференції. Тобто вони не знають, скільки ми качаємо. Вони можуть подивитися тільки на таможню, скільки ми відправили. От і все. Це перше. По-друге. В тому ЄСі, ми з Андрієм Вікторовичем Бажаним два рази за цей рік об'їхали цю Європу до ліпока. Ми були на всіх крупних виробничих фірмах і тих же самих покупцях, які покупають у нас мед. Ми їх теж запитуємо, я конкретно питав, мене з ними, знаєте, якось так, не дуже я від них там боюсь залежати і так далі, підібно. Я питаю, вас кажу, що баночка меду в супермаркеті подешевіла? Ні. А чому була ціна 3,30, а стала 1,56? Вони навчилися теж те саме. І ми теж не вчитися торгувати. Тобто вони взяли дешеві кредити, вони в 2015 році скупили мед, в них зараз мед до листопада місяця. Вони повністю затарять. І тому вони беруть настільки, скільки їм треба для продажу. І навіть несмотря на це, ще 30 тисяч тонн все-таки вони взяли. Понимаєте? І тому, коли я нашим експортерам говорю, та не спішіть. Почекайте цей місяць-два, не скиснають. Ну, з ними треба вміти торгуватися. Ні, от давай, один підписав 1,45, другий підписав 1,46. Де це сказалось все? На нас. Тому я говорю, Віталій, а чого ти так бдиш, кажу?
Тому що 53 експортери. Вчора мені гостей дзвонить Василь Олексійович і каже, Віталіч, я в Чернківці був, Чернятовка, по-моєму, в Черкаській області, відкрили ще суперцех, переробний цех. Я кажу, Юрій Михайлович, а ти спитав, скільки вуликів вони та саме? Пасіку створили, на скільки вуликів? Хоч на 50, хоч на 1 чи на 100. Ні. Всі хочуть переробляти, всі хочуть торгувати. А на пасіку йти ніхто не хоче. Но тенденція зараз різко помінялася. Люди, які мають землі, люди, які зрозуміли, що опилення дає 25-30% до урожаю, почали розвертатися. І це великі компанії. Це великі компанії. І на Дніпропетровщині, і на Полтавщині вони зараз стали масово робити там і закази мені, і так далі. Подивіться, вони зрозуміли, що не взяли меду, зато її запили. Торгувати, я сказав, потрібно вчитися. І вони нас вчать. Дуже-дуже боляче. От зараз мені прийшла інформація, Віталіч, після вашої поїздки в Японію, в цей космос, де я попав, розумієте? Коли мед очищається ультразвуком, аналізи робить на гриню, там бажин, там бартник, там це сам всі роблять аналіз. Там робить аналіз одна державна лабораторія і все. Чому? В Японії нічого немає. Вони як привезли товар, камінці і вода, все, більш нічого там. Ну, рису трошки, вони там маленькі поля, на деяких селах городи більше, чим ніж поля, та саме, бабків. Чай вони вирощують, та саме. І тому провіряється цей товар. І якщо він не прийшов в ті вимоги, він відправляється назад. Тому вони говорять, у нас на полках супермаркетів кожний, повторяю, товар, він, на ньому треба подивитися і бачити країну походження. І от такий приклад. От тут вже понятно, да? Навіть можна сказати. Канада. Канада, все, кленовий листочок. Ну, щоб в ньому гімно залити, вибачайте за грубе слово, хай дівчата вибачать. Це канадська канова. Оце канадська канова. Це рапс, тот же самий рапс. І половину цього рапсу, нашого, який ми теж туди їм відправили, пішов, іде реекспорт. І тому вже узнали, що появився там якийсь нагорнюк з бажаним, зустрівся з гігантськими компаніями Като, Кумате і Мітузамі і попереджував там вже мене через третє коліно мені передають, що якщо Віталій наш останеться на японському ринку, то ми його в Канаду більше не пустимо, ні з одним контейнером. Понімаєте? Отак учить нас, через коліно. Ну, діло в тому, що, дай Бог, пам'яті на вугу перехрещуюся та саме. Мене діти з голоду не плачуть, і я людина, що думаю, хватить мені. Я їх в рабу бачу всіх тих капіталістів, понімаєте? Не тому, що ми самі капіталістами стали. Но нас ламають. Скільки треба там японців, буде те саме. Я вам розкажу ще, щоб закінчити про Японію. Вони перший раз побачили, що таке сонячне. Перший раз за сотні років, щоб ви знали це. Японія сонячне ніколи не імпортувала, ніколи не поставляла. Японія виробляє 2800 тонн меду всього свого, це ложки для них. А експортують 41 тисячу тонн, да? Тобто, якщо взяти одну нормальну Україну розвернути, то всі будуть в шоколаді. І ми, і вони. Тому що ціна на кожному проміжутці залишається 50 центів мінімум, а то й долар. Посередників. І в Польщі, і в Канаді треба називати, і так далі. І коли ми відкрили бочку, прийшли наші контейнери. А ви знаєте, що сонячник Духан дає такий, що це ж хороший продукт. 41 тисячу потребляють. Заводи – це космос. 12 тисяч тонн лється в баночку. 350 грам – сама велика банка. 12 тисяч тонн. І це фірма Като, 51% ринку має. Я до чого веду. Коли з ними починаєш розмовляти, це зовсім інший менталітет. Японець ніколи не скаже тобі, да, що договорились, руки пожати. Це ми привикли, ще пляшку випити, все це там. У них це не прийнято. Но ми такі самі люди, вони такі самі бізнесмени. Ми зайшли на Кумате, 25% ринку. Ну і мене попереджують там всі, що Таліван, 4 хвилинки вам. Всю, ми з бажаним говорю, як це буде, 14 тисяч кілометрів влетіли і 4 хвилини нам тут виділяють. А він заходить такий, там, з челяддю, там, советники, радники, секретарі.
О, Віталій Сан, то сам я вже навчився гнутися, як вони там. Мені сказали, що ти бікіперс. Бікіперс по-англійськи. Пач. Говорить, я теж бікіперс. Я говорю, який ти бікіперс? Скільки в тебе буде? 20. Я говорю, ти не бікіперс, ти кажуть, ти пікало бомбіні. Ну, бомбіні – це маленький ребенок. У нього очі квадратні, і коли ми з ним почали, ми час 20 пропчили. Тому що він настоящий пач. Його цікавили матки, його цікавили розплод, його цікавили отводки і так далі, тому подібне. І в результаті вже там Андрій мене пинає, що давай вже говорити про мед, про ціни, а ти з ним про пчоли говориш та саме. А японці ті знають свій менталітет. Говорить, не перебивайте хрібні там далі говорить. Він встав, сказав, все, на слідуючий травень місяць я їду на Україну. Като? 51% гривень. Ви розумієте? Кроме Тайваня, Китаю, він нікуди не виїжджав з Японії. У них такі очі всі. І будемо підписувати контракт. Тому я, щоб закінчити цю політичну тему, хочу сказати. Ті тяжкі часи, які зараз наступили, які вони були, може, ми раніше, все одно ми з ними справлялися самі. Тому ми повинні оце все прогнати, здешевити, для того, щоб рентабельність була, як пасічника, ми нікуди не дінемося від тих самих заготівельників, тому що не зберу я по 50-70 кілограм меду з маленьких пасічників, це їхня робота. Вони теж якийсь кусок хліба. Переробників теж, ну до переробників мене 53 підприємства експортує, повторяю. Кого скільки вуликів є? Нікого нема, ніхто не дає. Абсолютно. Чому? Ну, купив, колотнув, відправив, зразу отримав. Тому вчитися ми повинні всі. Вони нас вчать, дуже гірко вчать, ну і ми повинні вчитися. Давайте ми тоді проговоримо, що закінчити. Ми з Василем Олексійовичем ходимо до другого вже директора інституту і просимо. Василь Олексійович мені не подарував, а переслав державну програму Башкирстану. В Башкирії є державна програма, в Україні 43-я медова країна в світі, немає державної програми в галузі бджільництва. Просимо, науковий центр цілий сиди, напишіть її родину. Галатюк був не написав, зараз вже другий є, не буду критикувати. Може напише, не буду критикувати. Третій. Ну то, чи третій, вибачаю вже. Немає, навіть державної програми. А це оте фінансування. Я не буду говорити про Саша, я не буду говорити про доплату за сім'ю і так далі. Хоча б напрямки нам дали. Поїхали, давайте будемо говорити, заговорився. Я вам дуже коротко зачитаю, я завжди читаю ці речі. Що це первоісточник. По-перше, всі, щоб ви знали, це більше все, що я читаю. Це три томіка Прокоповича. От на третьому томіку тут редакційна колега, я тут присутній Василь Олексійович. Я хочу подякувати цим людям, тому що це не посібник, це праця. Тут все із Ленінграда, і записки Прокоповича і так далі подібне. І зараз читаєш, як сьогодні. Так от послухайте, що він пише. Який би не був промисел, він лише тоді матиме великий успіх і принесе великий прибуток, коли найголовніша його особа, яка цим займається, детально знає свій промисел. Не лише з природного чи штучного боку, але й з боку політичного. Тобто, коли ця особа вміє внести свій вклад в квітучий стан держави і його обставин. Далі. Продукція бджіл, мед і віск, в скобках, більше нічого, він пише тільки про мед і про віск, пов'язують бджіл з сільським господарством. Для того, щоб одержати віск і мед, люди беруть на себе утримування бджіл. Але ця галузь господарства вимагає незрівняно більше уваги, майстерності і різних засобів для підтримання кращого існування бджіл і отримання кращого придутку. Але ще не про нинішнє бджільництво, яке перебуває в занедбаному, зневажливому і невпорядковому стані як бджільництво. Воно всіми забуте і знаходиться в первісному грубому вигляді. 200 років назад. Нічого не помінялося. 200 років назад. Ну і що він пише про нас, давайте почуємо. То може не всі ж великого батька нашого читають. Чи нема коли, буває, як завжди. Він роздивляється з точки зору пасічника і держави. Він говорить, що можна мільйон заробити дуже легко. Що цей мільйон коштує? Це в карбованцях по тих часах. Майте на увазі, це величезна сума була. Мільйон карбованців за 47 тисяч пудів меду і 1,7 мільйона карбованців виробляємо не ми, а виробляє природа.
Чи випадок без штучних заходів, без окремої землі, без навмисної праці, без великих приготувань тощо. Будь-який вивіз власних продуктів за кордон є справжнім державним прибутком. Тому що умноживши і покращивши угіддя для бджільництва штучними заходами, можна отримати величезну кількість бджолопродуктів, з яких можна виготовляти різні товари, і тоді цими товарами відкривається ще більший хід і стійкі незбиткові обороти для купців. Внаслідок цього умножиться великі кількість і прибуток держави. Тож 200 років назад. Або не читає там, на пагорбах наших, або не знає, так. Да. Ні, тому давайте перейдемо все, з політикою закінчимо. Ну, якщо треба, щоб я вистачив. Ну, можливо, давайте туди будемо продавати політику. Дивіться, все. Потім. Не будемо зараз дискутувати, будемо заліз. Ні, не дискувати. За прошлий рік ми скільки? 96 мільйонів доларів принесли в Україну. Це меда. Давайте все-таки Прокоповича, він ще не знав тоді, що це ірваний долар, і був ми те саме закінчимо Прокоповича. Я дуже негативно відношуся до тих лекторів там, на різних формах, коли починають вони розказувати нам про Груте, про Ланстрона і так далі і тому подібне. Давайте говорити так. Наш співвітчизник відкрив Тултовий вулик, і будь-яка історія, де ви читаєте лекції, ви зустрічаєтесь на своїх заходах, починайте з Прокоповича. З Прокоповича. Тому що читаючи про медонос, про лікування бджіл і так далі подібне, я повторяю, крім усього цього підручника старого, це ще Віктор Петрович Поліщук написав в 86-му році, я в 86-му чоловіка почав займатися. І той же самий Поліщук видав цю пасіку. Я більше ще взагалі нічого не читаю. Я вам чесно кажу. Я ще читаю вам, Василь Олексійович, слово про мед, там є наукові викладки і так далі. Остальні другого водного переписують. Якщо подивитися, скільки хто назве способів формування відмов? Я насчитав біля 60. Ну, кожен же відмовки формує так, як він навчився, да? Так, як він вміє. Є стандарти, я не хочу вас загнати в ці всі стандарти, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я просто хочу сказати, що наука наша теж в цьому питанні дуже-дуже хромає. Все-таки давайте тоді ми підемо. Про роль пасічника бджільництва ми з вами вирішили, що долари все-таки ми державі приносимо, а не вони. Все-таки давайте, Ігор, давай поможи мені. Чи я так? Що таке, що ми цей потяг набрали? Що таке промислове бджільництво? Ми сильно бігати не будемо, ти знайди там кочування, качовку там в кінці. Значить, по-перше, стандарт. Дуже питань багато було про вулики, про рамки і так далі подібне. Давайте я вам буду говорити дуже коротко, таким язиком, як говориться, сухим. Хлопці, є ГОСТи, є ДСТУ. Їх ніхто не відміняв. І як кожен говорить, що я щось винайшов то-то, то я розумію, коли винаходить топорін, рамку топорін, чи винаходить Іван Григорчук, Іван Петрович, то це винаходи. А змінити рамку, перевернути її рамку, то вже не вихід. Є три винаходи в бджільниці, ви її прекрасно знаєте. Вощина, там, медогонка і саме поняття Петра Івановича були. Тому оця рамка, яку ми реалізуємо, вона вже дуже багато у нас пішла. Ми не вспіваємо зараз, я чесно кажу. Ми не вспіваємо сушити ліс, ви бачите, лісу взагалі нема, випиляли все. Стара доска, яка висохла нормально. В літніх умовах вироблена, зараз сушимо через сушилку і так далі. Ця рамка була ще заснована в 1918 році. Повторяю, не в Тулкова рамка Прокоповича. Ще тоді комуністи не вспіли через літ переправитися до нас сюди на Україну, коли перша конференція. Відтуда всі гости по великому рахунку пішли. І тому я сьогодні забув в лабораторії вам показати державне ДСТУ. З наклейкою, з маркою, де написано? Всі породи дерева, з яких можна робити, з яких не можна робити. Бо тому що коли починає всі умнічати, а що ви з соснами робите? Кажу, йди читай гості і все. Ви знаєте, що сосна навіть різна буває, так? Да? Є смолиста сосна, є не смолиста сосна, і в цьому ділі не всі дуже розуміють. І тому, нас, мені дуже подобається дійсно ті пасічники, я б не назвав би, може, їх науковці, котрі досліджують. Товщина рамки верхньої, тобто плечика верхньої, товщина нижньої, бокових і так далі. От зараз кожен питається, я повторяю.
Ми від госту виготовлені рамки відійшли тільки в одному. На 230 рамку ми боковуху розділитель Гофмана стали робити не 10, а він в госі 10 записаний, а 8. Тому що досить їх три дірки для того, щоб проволока не сягнула. Толщина просто. Да. Як тільки ми поставимо цей 8 на 300 рамку, починає видуватися, ви ж самі розумієте. Василь Олексійович, він мені в тому році, не в цьому році, а в тому році. Віталіч, ти сфотографував мостики? Ти сфотографував мостики? Вже, звісно, сфотографував. Ми по верхньому плечику з ним вже пройшлися вдоль і поперек. Пойміть. Верхнє плечико продовжено тільки для нагрузки. Для нагрузки рамки, коли ми транспортуємо, носимо і так далі. В гості написано взагалі від 15 до 25. Тобто, якщо між рамками є перехідні містки, вони були і є і будуть. Тобто, я до чого веду? Саме основне, щоб ту продукцію, яку ви купляєте, була висушена деревина, а гості вони і є, їх треба просто знати і читати. Все. Давайте на цьому покінчимо. Багатокорпусний вулик плюс роздільна решітка. Чому? Я говорю якраз про стандарт. У них, якщо подивитись, ви бачите, від піддолу, вулика, решітки, рамки, все стандартне. Тобто ви можете всунути його в любу викачуючу лінію, хоч діжорновську, хоч та саме, воно все підходить. Так само до цього повинні старатися і ми. Ну, щоб вже більше не та саме, дай, будь ласка, корпуса, пустого корпуса. Оце вся та невелика різниця між багатокорпусним вуликом, який показаний на тому плакаті, і цим промисловим. От тому, що немає фальців, перше, внутрішня частина фальців під рамку, вона вибрана одинаково, на ту ж саму глибину, нічого тут нового немає, що там 230 рамка, що тут 230 рамка. Я вам сказав єдину відміну, це кришка, де вони можуть виключитися і зберегтися при перевозці. І третя відміна. Мені задають питання, Віталій, дірок немає. Ви замітили, що в вуликах, що в мене всі стоять, немає дірок. По науці вони лядки називаються, але хлопці хочуть, щоб дірки були. Чому? А от тут скрізь, говорить, вони є, о, скрізь вони є, а тут лядків у вас немає. Тож, оце друга різниця між промисловим вуликом і таким. Чому? На промислових пасіках регулювання вологості, температурного режиму на корпусах на сім'ях ви не забезпечите бігати, відкривати їх, прикривати чи закривати. Ви розумієте? Можна смітити так. Можна смітити так. Час, я закінчу, потім ставлю. Тому при цій вентиляції, якщо дуже велика спека, ми просто-напросто здвигаємо його або вперед, якщо льод є, або назад. Тобто пчела може сідати не через літок і проходити до третього корпусу. Це дуже великий шлях, я зараз згоден. А вона просто сідає на полотнище і заходить сюди. От все, вся різниця між багатокорпусним і промисловим, я його не відділяв. Будь ласка. Вопрос відпав за верхній літок. Просто американці, я не пам'ятаю, як какое, проводили недавно розслідування. Якщо літок над решеткою, то есть медозбор на 30% повышається, чим якщо нету його. Я відповідаю. Да, простим здвіг. Да, простим да, здвіг. Чому я подивився, думаю, що вони там корпуса неправильно поприкріпляли, то й туди, то й туди. Ні, кажу, далі, спека, все. Немає там лісопосадок в Канаді. Того, пир'я до горизонту. І як поставили їх на дорозі, ну, правда, не на асфальтовій дорозі, а на технологічних дорогах, які сільхозтехніка ходить. Так вони стоять. От і все, і воно пече, і все це здвигається, і так далі. Поїхали далі. Технологічні карти. Це я говорю для того, щоб зрозуміти. От ми, я не був в якому році, тут бабка помер дід, каже, Віталій, забери пчоли і так далі. Ми забрали в них там 17 чи 20 сімей тих. В кожному вулику, наскільки дідуля був скрупульозний, в кожному вулику журнал. Чітко записана матка, навіть матка прилетіла шлейфом, ну писав все як положено. А тепер давайте представимо. Оце військо 2,5 тисячі, на кожен заведемо журнал. І скільки туди часу потребується, щоб сісти, хоч записати, хоч одну стрічку хоча б. А потім перелистати, перечитати. А потім ще перечитати, проаналізувати, що зробити. Да? Тому для цього використовуються технологічні карти. Тобто це простий листочок, і кожен пасічник у нас, то є бригадир, бачите, давайте правильно, на бригаду три чоловіка, він знає. На кожному точку, як тільки заїзд, отут він малює стрілку, і далі розташування вулики.
Вулик, квадрат, простий квадрат, ділиться на 4, це я знаю так же саме, як вони стоять, що на піддомок. І тому є світ чи нема, він ввечері мені привіз технічну карту, я подивився, скільки там того розплоду, а там стоять цифри просто, 5, 6, 7, 10 і так далі. Пройшов, приніг і подивився, перевірив, якщо в мене є щас на той чи на інший точок. І ти вже бачиш загальну картину по точку. Чи підставити треба, чи навпаки вже будемо качати і так далі. Це називається технологічна карта. В кінці карти пишеться. Обов'язково хоч одна стрічка про ведстан. Є кліщ, нема кліща. Убрали полоски чи залишили полоски. Приблизно ж вони знають у цій бесіці, що ми сьогодні з вами курили. Це кожен ранок я їм даю анотацію по тій чи іншій операції. Практично показую на всіх вуликах. Тому що я набрав пасічників, повторюю, з вулиці. У мене немає ні одного, щоб закінчив би спеціалізовану та саме, мав освіту. Нема ні одного. Оце все ці всі роки я їх і вчу. І тому ми подивилися, цей пасічник знає, що робити йому. Полоски. Ми йому таким говоримо, що приблизно десь в наших краях 28 травня зацвітає ракація. В цьому вона зацвіла 22-го. Тобто ви знаєте, що в технологічних лобах, скільки до медозбору треба, що забрати їх, щоб вони у вас не залишилися, і тоді ви теж будете гарантовані про якість свого дня. До них ПВ-препарат, ми з вами ще дійдемо, коли дійдемо до меду, і будемо про це говорити. Значить, продуктивні сім'ї матки, коротко скажу. От всі питають, які там порода, повторюю, стараємося вивезти українську степову. Матки беремо Єгошина. Я хотів би підняти Сергія. Чому? Підніміть, будь ласка. От Терентій. В цьому році був сезон для банку-матководів дуже важкий. Ну все-таки, хоча б на 60% вони мене забезпечили, плюс свої матки. Тому питаємося українську степову брати. В цьому році ми з ним там, і ще у нас три колеги є, ми задіяли створити свій обльотник. Я думаю, що ми його створимо. Тому що ну, база моя є, уми, мозги і, слава Богу, всі бачать, всі розуміють. І все-таки ми постараємося, щоб все-таки українська степова порода є. Чув запитання, Віталій Іванович, як ви там відноситесь до бехваста, карніки прямо мене в зимовалі запитали. Говорю зразу, негативно, хлопці, негативно. Хоча попробував теж все. Теж треба ж попробувати перед тим, як негативно. Тому ми не наукові працівники, і ще раз повторяю, матки бекфаст карніка, якщо вони не є племінними особами, які привозяться оттуда, то в нас нема питомників по цьому виду. А племінні особи, Артем називав, яка максимальна була стоїмість в тому році? Племінної бекфастовські. 350 чи щось таке? 50 доларів. Ні, це мусор возив 50 доларів. Ні, в його штучного затримання було 50 доларів. Я тобі питаю племінник, який привозив. 160. 160, 180 доларів. Ви можете представити собі? Давай, щоб легше считати, візьмемо 200, потім одні. 5600 марка, хто купить, а? Не по тому, що вона скільки коштує, вона ще й дорожче коштує. І от розвели бекфаст, все нормально, перший рік взяток прекрасний. І пчіл повно і так далі. Ну потім же ж ви хочете чи не хочете, вони спаряться з нашими трутнями. І основна маса у нас дворових пчіл, у нас з вами. І тоді пішло, в принципі, дородиться і починають розказувати, що це там. Погода була погана і так далі подобне. Розводять їх, розводять. Я повторяю, розводять. І поки на ці граблі не... Один розводить, тому що має всього зиск. Я повторюю, от Серега, ми їхали з Артемом до Єгошина, в Сумську область. Їх переслухати це дуже важко, так само, як і мене, прийміть правильно. Ну вони правильно сказали. 50 років німці над бекфастом працювали. 50, хлопці. Ви можете зрозуміти, що таке агресивність, тести на агресивність, тести на сіяння і так далі. Тому я тут записав. Продуктивні сім'ї, продуктивні матки. Всі говорять, Віталій, а от в Канаді матки міняються раз-два роки. Я деякі міняю теж раз-два. В Канаді не забувайте, вони з Нової Зеландії виписують матки, яка росіє 2,5-2,800 яєць. І на слідуючий рік яйценоскість упала 1,800. То в нас сама краща 1,800 до 2 єрі-єрі дотягує. Тому вони собі можуть дозволити раз-два роки міняти матки.
Ну, про продуктивний я не говорю. Це якраз колега тоже сидить, каже, Віталіч, об'єднати, звичайно, і зиму, і перед зимою, і перед зимівлею, і по весні. Дві рамки, ми над ними трясемося, щось з нього буде. Та нічого там не буде, хлопці. 3-4 вкинувши до балу, по-перше, вирівняв всю пасіку, одну роботу будеш робити. Ні, сидиш над цими двома рамками, дасть обов'язково нову матку. Наступив серпень місяць, о, ура, сім'я. Ну і що, а мед де? Немає. А сахар давай, лікування давай, і от в результаті не треба трястись. Треба обмінювати, вибирати краще з кращих. От основні, це я вам сказав по стандарту. План природного районування не буду розказувати, і не буду, взяв журнал, щоб спеціально забув це саме. Василь Сергійович, ноу-хау, журнал, буду виступати і на Вжирському Крузі показувати. Остання сторінка пасіка, Василь Сергійович називає журнал «Мурзілка», чогось не знаю, вони там люблять цей журнал. Так, головного редактора. Я обвів три пункти по реалізації маток. Мало то, що Львівська область, мало то, що один район, мало то, що одне село. Ви знаєте, з гугла зараз можна все подивитися. З одного села три породи маток продають. Пекспас продається, продається карніка, продається карпатка. Ви розумієте? Так, считайте, хоч з одної пасіки. Ні, три різних телефони, три різних цих хазяїв. Хазяїв, так. І три різних хазяїв написано. І три породи продається. Я спеціально це знайшов. Ну, то, що там друкує журнал, то Бог з ними. Тому оце, що я сказав, гост, вулик, карта і продуктивний сіль – це наше отче нас. Я подивився, там херсонські сьогодні, харківських багато хлопців і так далі, що, в принципі, я не говорю про якісь подробиці, тому що ви сильні пасічники. Ми з вами беремо що? Фундаментальний підхід до промислової пасіки. Фундаментальний підход, я вам сказав, що ми зараз повинні витіснити, не повинні, вони відомі ці дві точки, самі тяжкі, які нам дійсно треба пройти. Транспортування. Тут перечислено все. Тут все перечислено, я тільки можу зупинитися на плавках чилі. Тут стандартизація засобів. Ну, прийшлось нам кузов обвільнити, щоб 6 підтонів. Яка різниця, що буде? Прицеп, платформа, та що завгодно. 6 підтонів. От у нас другий рік, отут в Вітачовці крадуть 5 вуглів. Я знаю, що в нього стандартизований прицеп, де його 5 влазить. Він не бере 6, не бере 4, бере його на 5. Понимаєте? Оце є поняття стандартизація транспортних засобів. Да. Погрузчики. Отут, хлопці, звісно, це боль всієї України. Ви бачите, що таке погрузчик? Він практично всю роботу, тяжку роботу, погрузочно-розгрузочну, він робить на місці. І та кількість сімей, котрі в Канаді на одного пасічника припадає 300, ми єлі-єлі доганяємо до 200 на одного, єлі, це дуже важко. Но без такого засобу механізації, як погрузчик, цього просто не можна про це говорити. Тому зараз подивився, от і слів був, і може ви не звернули, ви звернули увагу, хто був в цеху механізації, на співгрузчики я хочу переробити на такі великі колеса, котрі міг би по точкам їздити, розумієте, тому що ми ж знаємо, що там у хабі і так далі. Якщо хто це різними засобами зробить, то це практично ота кочулка стане вам, як говориться, з задоволенням, тому що ввечері, коли вже рук ніг не чуєш, упав, то то звичайно не задоволення. Піддони медові промислові. Все бачили, додати нічого не можу. Чого? Це дає масу. Що таке накачати 30 кг, коли ти ще носиш? І що таке накачати теж 30 кг з 4, коли ти тільки його поставив? Да? Затрати ті ж самі, навіть менші, а меду скільки. План качів і тачків. Вроді би теж все відомо, але хочу сказати. Оцей адрес медоносних рослин, звичайно, ми повинні знати, як діти таблицю множення, тому що зараз тому, де вдається стати, там і стає з вами. Тут нічого не було. Того просиш, того молиш, там, вибачайте, меду даєш, там і так далі. Ну, приблизно. План медопродуктивності я складаю особисто. То ми знаємо, що у нас 12 днів ми орли, тому що цвітає акація. Після акації 3-4 дні ще на викачку і просушку і так далі. Далі ми шукаємо або в Малинський район на гречку, тому що дірка до сонячника, виходить, не знаю, як в нашому регіоні, виходить дірка. Тим більше, як в цьому году
різнотрав'я практично теж вигоріло, його не було, тому що є там на тих кручах канівських різнотрав'я, дуже хороше різнотрав'я, до речі, хочу сказати. То ці дірки залежать від нас, де ми складемо плав кочовки, ну а потім кількість і продуктивність цих медоносів, ну, їхній розрахунок дуже все просто. Ми знаємо точку стояння, проводимо що? Радіус. Я особисто провожу не 3 кілометри, як пишуть всі книжки, я провожу 2,5, максимум 2. Тоді це максимальна продуктивність. При 3 кілометрах це 1260 гектарів, якщо ми кругом тачка чи вулика проведемо цей радіус. При 2 це 900. Тобто ми повинні знати, що в цьому радіусі на 900 хватило на цей точок. Багато ми там поставили, 140, чи треба 80 залишити і так далі. Тому тут нічого такого нема. Продукція про звичайні лінії і метари, і збереження. Тут зупинюся тільки на тарі. Дуже прошу звернути на це увагу всіх. Зараз цей пластик вже наскільки розвинутий, що ви повинні знати, що є вторичне сирьо, є первичне сирьо. Що тара, яка написана для харчових продуктів, тобто наша тара. А там, де написано для господарських потреб, то це тетрациклін. І при тому 3 місяці, постоявши в ньому мед, ви йому будете мати, повірте. Ви бачили, що сьогодні багато в нас меду в мішках, ой, вибачте, навіть не в мішках, в таких квадратах. То пленка. Якщо це нормальна харчова пленка, це нічого страшного немає. Хлопці зробили спеціальні такі шаблони, пленочку, налив, він застиг, він витягнув і так далі. Тим більше рапс і соняшник, 2 неділі, ви знаєте, він сяде і буде те саме. Но треба дивитися на, тільки на харчову. Зберігання. Ну, я не знаю, не буду говорити про економіку, тому що в 2014 році, помните, хто до зими підтримався, да, тот максимум отримав. В 2015 році, хто рано по весні продав мед, а до зими протримався, то менше отримав і так далі. Тобто рано зберігати мед, ми з вами повинні в книжках все написано, що він гігроскопічний, що він може натягувати голову, натягувати в першу чергу запах і так далі. Вісні інше. Ну і далі про утримання. Коротко скажу перед тим, як перейти те саме про водій. Ви бачите, я тут написав і пакети, ну, промислові, і відра, і плівка, і бочки, і годівниці. Тобто, при промисловій пасіки ми стараємося максимальну кількість сиропу, давайте говорити так, як воно є, дати на точок за короткий період. За короткий період. Тому кормимо бочками і тими же самими пакетами ставимо під, під кришки. Вони прекрасно вибирають. Но по весні ми обов'язково, вже який рік я не пам'ятаю, ми обов'язково готуємо свіже канді і даємо її. От зараз для нашої зони я можу впевненістю сказати, що в цьому році вже дали кіло, було на пределі з'їдження, тобто від 800 до 1 кілограма ми повинні обов'язково дати. Це якраз особливо в безвзятковий період, ще тим більше, коли немає пельці, не відсвіла, ні верба і так далі. Канді готуємо 1 до 4. Один на частину меду, 4 частини перебитого на пудру цукру. Далі, хто на що годиться, підготовка, добавка ветеринарних препаратів. Ми, чесно сказати, в цьому році вже я сказав не робити. Чому? Як правило, ми з вами починаємо лікувати стару пчілу. Розумієте? Тобто ми самі вже подивилися, що ми здорожали це канді. Треба, щоб препарат залити, його треба купити, ви ж розумієте. Кліщ, варова, який є основним з наших ворогом, це саме, я не говорю, повторюю, про нозематоз. Туди в канді ми профілактику, зараз не взяв, зараз принесу, добавляю профілактику нозематозну, тому що, ви знаєте, якщо пасіка обкакалася, то вже, це вже, вважайте, сезон пропав, поки ти наростися і так далі, і тому подібне. Ці добавки ми приправили. Їх прекрасно стали, кстати, робити в Маріка, в Херсоні. Ой, в Ніколаєві, вибачаюся. Ніколаєві, да, Марік в Ніколаєві. Ферінчук мені проводив, ми його пробували. Прекрасно все. Я, чесно сказав, всі там опірої, там проловлі раїв, там запахів і так далі, ми цим не користуємося. Чому? Оцей пункт, якщо ми будемо виконувати матки, якщо ми будемо виконувати, то ми будемо нормальні повторяю матки.
ми будемо з вами мати мінімальну кількість рогів. На промислових пасіках, навіть якщо у вас 300 вуликів, 3-4 точка, ну не наганяйтеся ви за тими роями. І тому тут треба якраз брати ту кваліфікацію матки, яка що, ну, більш-менш має здатності не до ройливого стану. Просто, ну я б не сказав, що дуже просто, ну нічого такого страшного немає. В себе на пасіці, Серега там, Сігоші, я ж теж 30 років, ми відбираємо краще від кращих, залишаємо для свого материнського стада ніконовський сов, джентерський соти. І далі пішло. Тобто тих нормальних дочок, які ми отримуємо, ми стараємося в своєму нуклеосному парку, щоб вони обліталися, тому що батьківські трусті теж з кращих тут залишаємо, а потім їх розселяємо по точкам. Тобто, якщо в нас є нормальна матка, то нам рейливо стану не треба. От я розказував їм, хлопці, як проходять в цьому, я їм розказував, в Дортмунді, тест на злобливість. Підняли кришку німці, там куча стоїть, 10 штук злетіло, все, вони там скільки, 5 балів сьогодні стали, да? 5 балів, це злоблива сім'я, рано, писається. Другу підняли, 4 злетіло, це менше, і так далі, подобне, підняли кришку, взагалі нічого не злетіло. Чого? Це хороші бджоли, вони йдуть в дитячі будинки, щоб діти привчалися до природи. Вони взагалі нікого не кусають. Да, прекрасна пчела, нікого не кусає, нормальна. Але но меду то вона не дасть, хлопці. Палиться два кінці. Чим більше, я вже замітив, злоблива, тим більше з цього кінця меду. Зрозуміло. Є таке поняття в пасічники, ви знаєте, що одне діло, коли кусають, а друге діло, коли гризуть. Що взагалі неможливо нічого робити. Так, да. Да, це гризуть теж не від того. Це ми або погодку де в ту полізли, або зміна стану сім'ї і так далі подібне, тобто ми туди невчасно залізли. Тому я на цьому теж зупинятися не буду. Давайте ми все-таки закінчимо про годів. Ми кормимо і бочками, і пакетами. В цьому році вже бочками не кормили. В тому році вже кормили. Тобто ми наливали туди. Зараз основно кормили пакетами і самі дальні відводки, які у нас там. Стояли в районі Шандри і так далі, там пасік немає, тому що бочками кормити дуже вигідно. Ти поставив 3-4 бочки на точок, по половину налив, накидав соломи чи сіна, щоб вони не топилися. Вони зразу, буквально за день, це все діло вибрали. Но, якщо є хороші сусіди, то їхні теж прилетять, і в тебе твій сироп. Подіюся. Да, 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 вони знають, що вони не кормити. Вони знають, воно сидять вже те саме. Київського обласники сміються, вони ж мене тут теж раз навчили, коли гарно писав. Руслан, який був, приїжджає, тут Халип'янський пасічник. Передайте шефу, що сироп, що то житковатий. Я туди бачу, що туди туча, а що назад туча. Тільки налив вже нема нічого. Ага, хорошо, дякую, що ви сказали. Я взяв і бочки поміняв містами, поставив свої на перельоті. Прибігли теж бігом, вже не про сироп, пчели немає, знаєте? Кажу, будете знати, як чужі сироп, а то саме. Постійте, кажу, і так далі. Тому ми бочки стараємося не ставити в ті місцевості, де є чужі пасіки. Ну, по-перше, щоб не було спорних питань, по-друге, ви самі знаєте. Будуємо різне. Ну, в Канаді я вам повторюю ще. Проста пленка просто виливається на те саме, на пленку. Все це забирає, да, здорове ревець, забивають вони слабі сім'ї, забивають слабі. Ну, стачка це 5 сімей, коли постраждають, це для них нормально, вони на це не звертають увагу. Формування відводки. Ну, це та робота, коли дійсно теж одна з тяжких робіт, коли вже може не руки, не ноги болять, болить спина, да, коли ми там їх робимо. Формування відводки я при кочувці, буквально тут вам, вибачаюсь, при машині, яка підготовлена кочув, вам розказую. Промислове формування відводки йде тоді, от, допустимо, Сергій не здасть збрехати, коли я верещу йому вечором трубку. Ну давай, давай, тому що я ж знаю, що я осиротив, треба так. Або вже бачу, що на акації вже вони підперли, треба позабирати, щоб вони хай будь летять якийсь кілограм принесуть, а маток немає. Тобто в Канаді це робиться дуже просто. Оцей піддон як стоїть, такий самий це ставиться впереді. Так же само, не дивлячись, не шукаючи маток, вони загребли туди руку, забрали 4 рамки. Поставили вперед, сюди або вощину, або суш додають в основне гніздо, отку добралися, тому що там 6 остається, якщо при одному корпусі роблять.
Через двоє суток подивилися, де засів, там понятна матка, там де нема, там пікнули. Ну, я повторяю. Розвиток дійсно суспільства і нашу бажає кращу. Там чітко можна до години заказати собі маток прямо на пасі. Сказав, що в 10 годин має бути, кур'єр привезе, рівно скільки ти заказав. Не дивлячись на ці проміри, порода у них теж, будемо говорити, гривляча, але вони багато маток беруть за Аргентини і з Нової Зеландії. А тепер давайте ми про формування відводки не будемо. От я бачите, написав, що у них, чому вони рані відводки? Та тому, що сезон 90 днів. Це не 150, як у нас, розумієте? Там все бігом, там дуже все бігом. 70-80 відводків вони роблять в день. На одного пасічника, щоб ви знали. 70-80, тобто по цій технології. Ми таку кількість з вами не зробимо. Ну, я думаю, що ми не то, що треба старатися до цього. Про максимальну заміду матки США і Канада 2 роки я вам сказав чому. Тому що дуже висока нормальна якість матки. 1800 є на другий період, це досить нормально. Далі поїхали. Лікування, що на чому я хотів би основне звернути увагу. Хлопці, нас про препарати ми переговорили. Ну давайте все-таки поговоримо про наші руки, про наші пасіки, про наші стамески і так далі. Тобто, Євгеній Володимирович Рутенко видав такі дві книжечки. Вони копійки коштують. Пчеловодство просто і понятно. Тут основна мисль пана Руденка, що є та саме, зараз, підчеркну вже спеціально. Як у нас ХАСП, там є єдина пчеловодна практика, це я просто хотів правильно назвати. І єдина пчеловодна практика, вона підрозуміє, хоч в нас 5 вуликів, хоч в нас тисячі вуликів. Оцю єдину пчеловодну практику. Вдогонку цієї книжечки він видав руководство на лежачі по гігієнічній практиці пчеловодства. Я повторяю теж, я на цій книжці сам попався. Дзвоню йому, кажу, Євгеній, ну, Владимирович, ну, тетрациклін лізе і так далі. Він каже, я тобі книжку відправив, що я її тільки видав. Ти її хоч читав чи не читав? Притух я, звісно, читав. Якщо не читав. Да, ну, почитаєш, кажу, там позвони. Тобто, надлежащий руководство по гігієнічній практиці пчеловодства, тут описано все. І сполуки, і тара, і ті, вибачайте, діючі речовини, які маються в тому чи іншому препараті. Но відповідь така, і ого, отут би сказали. Максимально, люди добрі, користуйтеся органікою. Це теза Євгенія Володимировича. Ви знаєте, що до органіки входить, повторятися не буду, всі кислоти, борошини, щавільні, молочні і так далі, подобне, віпіни. Я знаю зараз ваше питання. Ви зараз всі мене запитаєте, товариш, де купити, де це взяти, щоб я знав, що я віддав копійку і щоб мені попало в руки те ж саме. Я відповідаю вам, не знаю. Так а хто знає? Чого ви так точно так же отвечали? Не знаю. Ну тоді давайте разом всі, у нас тут скільки, 70 чоловік, пошукаємо, хто знає. А чим ви користуєтесь? А я думаю, що і ніхто не знає, де купити. Чому? Тому що, якщо тільки втрачений контроль за реалізатор того чи іншого ветеринарного препарату, а він втрачений контроль в державі навіть за медицинськими препаратами для людей, втрачений контроль. А ми з вами говоримо про ветеринарні препарати. Тому залишається, повторюю, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Чому? От всім тут прилягаючим, дійсно я привожу цей воростоп, даю, тому що я знаю, вони прив'язують мені назад мене. Другі спілки, от я прочитав дуже хороший матеріал мелітопольських наших хлопців, Василь Олексійович. Вони пишуть, вони в районній спілці вибрали людину, яка знає поставщиків і сама їздить туди, вони йому оплачують гроші для того, щоб привезти нормальні препарати. Прямо в спілці, пасічник. Іван Якович. Івана Якович, так. Да. Ференчук займається цим серйозно. Валентин Іванович Ференчук, Ширяєво, те ж саме. Всі чого до нього прибилися? Чого Ференчуку тільки свисток, і в нього там 50-70 тонн меду він збирає місяки. А тому, що Ференчук не просто відкрив лавочку. Він знає, в кого що покупає, і він знає, що він продає. Розумієте? Ференчук каже, ти ж май на увазі до мене, це він мені дзвонить, ми ж один одного всі знаємо. Каже, Іван, що наш народ до доброго привикає дуже швидко. Коли дав нормальний те саме, нозематосний вже теж полоски, не тільки обрисування, не тільки порошок, а й полоски вже нозематосні є.
Попробували. Прекрасне лікування йде, каже. А чому? Ну, легко, да? Всунув полосочку і все. І не треба там шприци ходити набирати і так далі, тому подібне. Того, до людей каже, до доброго дуже приводить. От твої ранки попробували, говорить, сидиш, каже, що клепаєш, все нормально. Тепер, говорить, дай. Но! Оце дай, саме головне, щоб бачити ніхто, як говориться, не з'їхав з цієї колії. Тому що я розказував завжди такий приклад, що будучи в Софії, на цій підприємстві приймала Софія, яка випускає Воросток. Та 6 делегацій до вас приїхали. І всім потрібна технологія. Оця технологія переключовує потім в тазики, в ванни, ріжуть шпон самі, мочать, чому не мочать, непонятно і так далі подобне. Навіть наші колеги Олексій Олексійович вже відомі, не буду називати прізвища, вам потім скажу. Біпін наче не випускав. Да. Так що ми відстаємо. Ми все можемо. Тобто ми можемо все. Он, Леонід Іванович сидить теж, він може вам тисячі прикладів привати, коли, вибачайте, продавали чай заварений в Львові і так далі. Але чому це так? І де це взяти? Хлопці, це бізнес. Щоб ви знали, це дуже-дуже здоровий бізнес. І ми можемо розказати, що наші препарати російське виробництво дійсно заполонили ринок. Та я б і на здоров'я, хай вони собі заполонюють, хоч ми там і воюємо з цією країною і так далі, аби вони тільки були його благо. Тут дуже-дуже багато якраз нормальне слово сказати провокацію. Тобто, якщо БІПІН московський, от я з колегою Багатюк, він був прекрасний і він десь є, але я повторяю, це масливий БІПІН. А другі біпіни, котрі, то їх треба ще 150 разів перепровірити. Отак і відповідь вам, Віталій Іванович, де ви берете. Так же саме хлопці відправляють, вони їдять, привозять для себе і, вибачайте, там більше скільки можуть, те саме, для того, щоб забезпечити. Тільки ви, повторяю, тільки ви. Далі про заходи, котрі організаційні, ветеринарні паспорти і так далі подібне. Зараз до це почали братися таможні. Тому крупні пасічники ви повинні знати. У нас, як Петро Іванович, я теж читав, каже, два вороги є те саме. Того, якого ми бачимо, і того, якого ми не бачимо. Так от, того, якого ми не бачимо, це зараз таможня стала. Дайте не тільки паспорта пасічників, котрі здали мед і попали в цю партію експорту, а дайте їх ветеринарні паспорта. Ви розумієте, да? По ветеринарних паспортах, скільки ми не говорили, різна ціна, різний те саме, але в результаті не один ветеринар району, а зараз вони вже не ветеринари району, зараз вони вже як правильно, Держпромслужба споживання, да, їх всіх зігнали в кучу, фітослужбу і ветеринарів всіх, зараз організація не йде, і там самі кучу не приймають, розумієте? От я нашому Обухівську, добре його знаю, кажу, от 6 гривень 20 копійок. Сім'ї. Да, ну, є там ціла ця, як я, таблиця, градації, що там береться від 20, від 10 і так далі. Кажу, ну погано, ти взяв би так. 2 тисячі там сімей умножити на 6 гривень, 12 тисяч в лабораторії получила. Що ви там міряєте, скажіть? От ти написав, принесли 3 баночки. Я тобі прийду 3 баночки. Покажи мені, куди ноги ці баночки. Куди ж ці баночки пішли? В лабораторію пішли, я кажу, в лабораторію. Принесли, сидять дівчата в халатах, п'ють чай. Ну там воно і сталося. Дівчата, баночки приїхали. Що ви будете з ними робити? Ми їх зараз провіримо. Так давайте, розкажіть, що ви провірите. От там вони і сталися. Вони вам не можуть не показати. Кажу, ви хоч знаєте, де кліщ сидить пчели в основному? Звичайно, не знаю. От вони взяли, повернули лапками вверх, так кажу, кліщ-то сидить. З другої сторони, на холці, в основному, повторяю, в основному, тому що він сидить ось лише в різних містах. І провіряють розрізанням лезвієм не ваше, совєтського виробництва, черевка, і дивляться на анізематоз. Все. А що анізематоз? Анізематоз, вибачайте, якщо пчела та сама осипалася і постояла буквально на сонці, ну на сонці, хай тіньочки, неділю, там теж сполуки не буде, висохне все, останеться один фітінь. Не можуть провірити, але за це потрібно гроші і, саме головне, відмітку в паспорті. І за цей нещасний відмітки приходиться це йти з ними і, як говориться, сполукатися. Далі ми з вами говорили все-таки про кінцевий продукт, що ми закінчили. Значить, в результаті ми з вами отримали. От багато хто описує кінцеві продукти,
Ну, я особисто орієнтуюся, що з вулика виходить 10 років. Не будемо перераховувати теж. Мед, віз, пальця, та саме трутневі гуманіти, та саме там матошне молочко, ляде та й та поля. От зараз ми зупинилися на трьох продуктах. Це мед, який ми отримуємо, це віск, і так же саме від населення його починаємо приймати. І другий продукт, Василь Васильович приїхав з Кореї і привіз мені прополіс. Прополіс ми всі знаємо, показавши цей прополіс, я чого-то, вибачаюсь, забув вам його в лабораторії показати. Це чистіший бразильський, так, Василь Васильович? Бразильський, пластинчатий прополіс і так далі подобно. І от прополіс. Тобто це три види продукти, на яких орієнтується наше зараз буде фермерське господарство. Ну, у нас всіх основна продукція з вами це мед. І нас на нього цікавить та ціна. І тому, коли ми з вами зараз хочу трошки-трошки подробше ще зупинитись на цих аналізах, давайте почнемо. Я не буду перечисляти те саме, які підгрупи антибіотиків входять в мед. Ну, майте на увазі, оце є виписано, самі страшні. Якщо ви, допустимо, оксилметилфурфурол при нагріванні, який виділяється там, і сказати, що їхня кока-кола там розвратні нашого лімонада, я не можу, розумієте? Написали вони 20 нормативів оксилметилфурфуролу. Я за 2 роки вам хочу сказати, максимально старий мед може показати 15-16. Тобто ми в цю норму входимо спокійно. Спокійно. Не треба там думати, ой, яка температура сьогодні, питали я те саме. Наш вам там температура. Ви навіть не знаєте, що фурфураль – це ряд ядів. От що саме основне. А в бутилці пепсі-коли там не 20, а там, по-моєму, 3 тисячі чи скільки там. Міліграм на 100 грам. У калі 3260. Так. Ну, пепсі-коли вони жруть всю Європу, а до нашого меду обов'язково треба подивитися, там до 20 доходить чи ні. Оці лівоцитіни, стептоміцини, нітрофанова група – це лівовідсетіна, аузи, амози, тетрациклини – це саме ті частіше зустрічаються антибіотики, які присутні в нашому меду. Зараз я вам показав, що американці чому усилили до 2 ppb по тетрациклінам, з України пішли тетрациклін. Навпаки, їх ніколи не було. Розумієте? Були хлорамфенікол, це китайський мед, і ми знали, що це візитна карточка китайського меду. І аози, амози. Це дійсно були. Зараз вже пішли і тетрациклін. Це якраз оте наше з вами лікування. І якщо в ЄСі воно до 10 мг на 100 грам продукту, то зараз американці зробили 2. Діло в тому, що ці антибіотики, вони мають ту чи іншу поверхність. І тому, коли ми приймаємо мед, ви знаєте, ми їх визначаємо. Коли зашкалює, дійсно ми не беремо. Чому? Дуже треба багато розводити. Я говорю про високу кваліфікацію наших пасічників. От, допустимо, це чупа-чуп, чи як там по-різному називають, скипка кавуна. Це Іван Григорчук. Це топорін. Своєю рашою я її зараз достану, вона там у нас теж є. А тепер представте, попав антибіотик сюди. Тут вже ви його не розколотите, що? Не достанете, ніяк. Ну, при лабораторії перший, сьомий зразок любить, який приходить в партії. Якщо хоча б в одному знайшли, все, бракується вся партія. Абсолютно вся партія. І тому ми дуже до цього питання підходити дуже-дуже повторюю ще раз уважно. Ще раз повторюю. Тара, наше лікування і так далі. По властивостям меду, де ми можемо самі собі нашкодити, ну, теж не хотів би з вами, як говориться, розчаровувати. Давайте говорити так, якщо йде велика нормальна товарна партія меду, нема ж нам коли гратися. Тобто ми з вами зливаємо його все, куди завгодно і що завгодно. Ну, подивіться, зараз в кожному обласному центрі є хоч маленька якась піщова фабрика. От ви питали про ці бочки, які є. Вони получають зараз, що хочеш за кордоном. І джеми, і джуси, і сиропи всякі і так далі. Но ці бочки, вони піщеві. Концентрати. Концентрати всякі і так далі. Це піщеві бочки. Кожен по своїй пасіці, да підійте ви одну-дві їх купіть.
І ви можете туди спокійно зливати і охранити і так далі. Ви вже не будете боятися за пластик, за тару і так далі. Тим більше, що пасічники, то, які зараз присутні, ну, досить потужні. Це можна в будь-якому обласному центрі. Вона зараз була, стоїла там 300 гривень, зараз 350 вони піднімають. Чому? Ми в рідного президента на фабриці Рошен теж купляємо. Ви думаєте, відкуди вони там? І я купляю. Да. Ми купляємо, тому що вони джеми, джуси ці розфасували, бочку, все, вони викидають. Про пищову бочку я вам не буду. Тобто тара, тара, тара. Про якість меду, який заключається того, де ви стояли, і як його приділити, хлопці, повторюю ще раз. Без лабораторії практично це неможливо. Ми приїхали на засідання медкроводів, там щось збиралося в інституті, да? Да. І от заходять там керівники кафедри бджільництва, які в нас були, зараз вже немає, там об'єднали із конярством і так далі. Хлопці, пасічники, у вас є там зразок пильцевої пильці з доніка. А от я не зрозумів, чи ви, чи бажано мені оце, цю книжку передали. А це видали москвичі, росіяни. А? Да. Практично до НП в міліметрах це є зерна пильцеві тих медоносів, які ми з вами маємо. Я її уважно прочитав і теж тоді нашим сказав, чого ви носитеся, вже давно велосипед із обрітьом. Візьміть, поставте її на поток, щоб кожен пасічник міг мати. Це ексклюзивний екземпляр, там, трійч на українці, скільки, тому я її забрав, кажу, вона необхідна мені в лабораторії. Колесниченко. А, Саша Колесниченко. Да. Тобто тут можна подивитися, о, хоч там про незабудку існує і так далі. Чому? Ми стоїмо з вами на, на медоносах. Ми стоїмо з вами на медоносах. Або рапс не відкачали, повторяю. Я знаю, що зона Трахтімірового полуострова, де масово зацвітає акація, вона перебиває все. Вона все перебиває. І одуванчик, ну тим більше його є. Але люди, які не розділяють меди, претендувати на монофлоренс, вони не можуть. По всім вимогам, ще раз повторяю, 30% монофлорного меду, може, одного типу меду може відносити цей мед до монофлорного. Но якщо інші 70% не перевищають цю цифру, оце ви повинні знати. Тому пильцевий аналіз це дуже якісний показник. Про колір. Ну, з гречкою у нас завжди якась біда. То і Європа не бере, то вона подорожала так, що її вже перестали сіяти. Потім, як тільки вона подорожала, вже масово всі засіяли тепер це саме. Я не знаю, як ми там, куди цей мед дівати. Гречка – прекрасний продукт на внутрішній ринок. Це прекрасний продукт на внутрішній ринок. Ми знаємо так далі. Но, так же саме, як Японія не знала сонячника, багато країн, повірте мені, не знають гречки. Тому що, коли вернулися Сапімонді і Сеула, от Бажан з Василем Олексійовичем мені поправили, говорить, все, апікультура, хлопці. Пішло до того, що оце прекрасний мед, ну сюди треба всунути паличку сосни, а сюди до цього меду додати паличку ванілі. Ніхто не питає, що тут мед на горбюка, повірте мені, я знаю це. Це наше мед. Вони додали цю паличку криці, ту паличку сосни, все, і це вже пішло 4 євро і так далі, тому подобне. Тобто, коли на бджолярському курсі виступає пап і ззаді там якісь там, вибачайте за грубе слово, де можна сказати, шнурки щось там перемовляється, я кажу, слухайте, він показує, як зняти слівки, пойміть, видавити з пасіки все, хай Господь простить за це слово. І він забирає цей продукт, добавочний продукт, який він просто віддає. Ви ж бачите, куди нас влупили? До алюмінію і алюмінію вироби з нього. От і все, і мед сюди пішов. Ну його ж алюмінію можна натопити, це саме не 40 тисяч тонн, а його мільйони. А ми являємося, повторюю ще раз, сирійовим придатком. От Бажин мені говорить, Тайвань, на 30% упала реалізація меду в наших супермаркетах. Почти на 30%. А якщо брати ті роки, то почти на половину упала. А чому? А тому що давайте подивимося. Вся націнка супермаркетів фірми Мікузані не більше 10%. Не більше, 10% їм заборонено. По концерну, там, правління всякі і так далі. Тобто, якщо цей мед
після гармонізації, а в нього затратна частина там 7-8 гривень, 35, то ще 10% скільки? 3,5 гривні треба додати. Да? Буде 38. Ну не 60, як у нас стоїть в супермаркеті. От ця добавочна стоїмость, вони 40% дають на цінку. От через то його перестали брати. Через то стали брати те саме трьохлітровим банком. Через то в цьому році і неурожай на акації було, всі кричать «дай акації». Про кольореність я вам відповів, не знаю, може вже трохи утомив. Зараз ми перервемося, закінчуємо. Ви на кольорі, будь ласка, не дивіться. Ви повинні подивитися дійсно, що якщо темна гречка може акацію з 8,00 мм до 8 мм іспортити, а це в результаті вийде прекрасніший мед, то краще, звичайно, відкачати акацію окремо, гречку окремо. Ну про акацію мови немає, як правило, її відкачують. А от коли пішло різнотрав'я, про мономеди. Мономеди такі, які в нас є соняшник, на нього орієнтується вся і Кіровоградська, і Херсонська, і Ніколаївська, і Південь Черкаської області. Це той максимальний взяток, і в цьому році питають хлопці, скільки ви взяли, Віталій Іванович. Я повторюю, ми тут качали акацію, я плакав більше, чи сліз накачав, чи акацію, я не пам'ятаю. Ми, якби не соняшник не спас нас, 96%, хто називає трошки вищу цифру, це мед на Україні соняшник. І якщо ми не навчимося його реалізовувати, не навчимося його, як говориться, предлагати, то настануть ті часи, пам'ятаєте, коли були, що не знали, куди його діти, не хотіли качати. Він просто лежав. По ціні сахара був. По ціні сахара був. Самогонку з нього морили. От такі наші завдання. Я не знаю, може я щось упустив. Давайте ми залишимо буквально трошки часу на запитання. От-от, ну, як формуються отводки? Розповідьте повністю. Ну, ми формуємо отводки так же саме, як і... Я вам розказав канал. Ну, в зв'язку з тим, що зараз на різних точках, ми хоча якби не стараємося весною вирівняти сім'ї, щоб не рівненькі були. Все рівно ви знаєте, одна матка краща, друга гірша, і розвиток сім'ї він різний, різнокаліберний на кожному точку. Тому ми стараємося відводки робити всередині цвітіння акацій, просто в тупу забираємо туди матку, робимо на ньому відводок. Далі вони всі літають, стараємося забрати повністю весь відкритий розплод, щоб вони його не потягнули, те саме, а залишити весь закритий, який ще 7 днів, коли цвітає акація, вперше він весь повиходить, зроблять максимально. Та матка, яка залишилася, так як в цьому році вийшло, хлопці не змогли її поставити, не змогли, тоді вже піде або назад. Якщо змогли поставити, осиротіла сім'я, на третій день дали ту саму матку, стару матку ставили на арку. От і все. Ой, стару матку на сім'ї, молоду матку на арку. От і все. Що тут нового? Там команда. Варіант, в цьому році робили жирні відводки. Тобто, що ми зробили? Рванули так по кількості. Я побачив, що нема каці. Треба все одно якось копіти. Да? І тому ми різко зрозуміли, що треба краще збільшити кількість пчіл, якщо ти вже не маєш корму. Це все одно гроші. От і все. Ще, будь ласка. Об'єднуйте как? Хлопці, об'єднуємо, подивіться, будь ласка, по матці. Якщо залишилося такі 2-3 рамочки, ну там по, після виносу чи там, після зимівлі і так далі, то подібне. Якщо та матка має рівненький розплод, хоча б п'ятаком, але він рівненький, не розкиданий ніде і так далі, подобне, то лучше ту залишити. Лучше ту залишити, додати до неї, ну далі що там є? Меліса, м'ята, присні туди, щоб запах був одинаковий, де схлоплений, і щоб не гратися. Робите профілактику і лікування на такій пасіці. Профілактика і лікування бджіл. Це зараз. Дуже не принести в собі ці препарати, щоб я вам показав. Паратос, в частності. Значить, давайте говорити. Про варатос питали, перепитали, і всі ми в ньому діли грали. Но, кожен з вас, давайте говорити, привик. Або до того чи іншого препарату, от сьогодні мені кіляни говорять, говорить. Віталій Іванович, а чого, говорите, та саме БІПІ, виходить? Він же теж розсідає. Я сідаю, чого? А поки я росінкою. Он другий хлопці говорить, ніхіна, мене шприцей заряджений. Як положено мені дати 10 мл, то я чітко дам. Хай їх буде там 5-10. Ну, ми раніше робили як против вартуза? 50-мм набирали. Це тобі хватить на 5 вуличок і так далі подивимо. Но зараз я повторюю, ми в основному, бачите, забувся. Ми в основному користуємося органіку, який заряджає пушку. Діючі речовини
в лабораторію опять не взяли. Хтось мене питав, що скажу. Ну, фасується в Києві, ну, наш. Керосин очищений добре. Очищений керосин або спирт. Він називається ще в аптеках, нормальних аптеках, не ветеринарних. Сановет. Сановет. Він продається зразу в півлітрових бутилках. А далі сюди пішла діюча речовина, ту, яку ви вже заряджаєте. Так ви яку заряджаєте? Ми різну заряджаємо, ви пойміть правильно. По-перше, по весні ми бігом ставимо полоски. Це треба бігом, тому що різна погода міняється. Ми ставимо варостоковські полоски. По силі сімей, правильно хтось сказав. Коли ми підтягнули, бачив, що так, яка це десь 22-го, та виставили, то ви бачите вже в березні, на 6 рамочок і тільки більше воно пішло, то ми ставимо по 2. Що менше 6, ставимо полоски. Просто 30 днів там, по-моєму, в інструкції там написано. 35 днів. Ви подержали, подивилися. Вам саме головне що? Результат. Дало воно результат чи ні? Якщо нормальна полоска, якщо там написано діюча речовина фломітрін 3,6 мг, все, у нас працює. Всунули після того, та саме, хай вони політають там, поколотяться, де більше кришку закривав. Висунув рано листочка і пересчитав. Оте, що ви насчитаєте, вмножайте на 30. Приблизно. Ото те, що осталося. Там, в вулику. Тобто догнати до нуля ніхто ніколи не дожине. Но ви повинні побачити зразу, яка закліщеність та саме, і потім. Про пушки. Це ми використовуємо ось. Чому? Дуже розрізані точки. Я хімікати готую тут, хлопці поналивали в стекло і поїхали. Чому? Ми в тому році дуже довго виїжджали. Ви пам'ятаєте, яка була затяжна участь з дощем. Ми виривали їх просто по болоті і так далі по дні. Тому ми зараз приїжджаємо, бистренько окурили, два клуби диму. Повторяю, два клуби диму. Нічого мене там пишеться в інструкції, хто як. Хто закриває літок, хто не закриває літок. Ми не закриваємо. А що ви тут заливаєте? Біпін чи... І кислоту заливаємо, і мурашину, і ту саму. Я повторяю, що до органіки її теж треба міняти. От хто мені тут багато розкаже, що вітаюся. До мурашина вже, каже, не діє. Та не правильно це. Діє вона, нормально. Якщо нормальна кислота, от я привіз усю мурашину кислота. Оце не буде діяти, тому що це Китай 0,4-15. Ну її ж все одно ж купляє. Да? До 15 років вона дозна використала, вже 16 на вулиці. І вони оперіг сволочі і продають що добро. А Варостоповський, ви теж повинні знати, що фірма Примават Софія, вона вже навчилася там трошки свою продукцію захищати. От тут є лазерні точки. Вони жовті там на кожну партію не випускають. Я правда сказав, що для наших кулібінів це фігня, наші горобайбисти. Придумають щось. Не правда, 30 виростає, так. Це саме. Но 3-4 сезони теж треба міняти. Теж треба міняти. Тому що привикання, адаптація кліща є. Я завжди розказував таку тезу. Я в Канаду коли приїхав, відкриваю кришку, а там проповідь субушну. Я давай шкрипти її. То на мене там налетіли, чуть не побили ці канадці. Що ти робиш? Кажу, ну проповідь шкрипаю, у вас тут вулики загажені. А вони мені показали наукові труди ввечері, що, шановний, не треба цього робити. Мутує кліщ, і матушка природа допомагає мутувати пчелі, захищатися. А єдиний спосіб защити, каже, це те, що вона може. Прополіс. І показали спектральний аналіз прополісу цього року, і п'ятирічного, він абсолютно відрізняється. А ти прийшов, каже, тут, із Тамєцьких давай орудувати. Каже, та, ми ще паяльну лампу можемо випалити, каже, все. Аналізи показуєте? Що? Ну, анаметрин. Які анаметрин? Ну, на 2 місяці оставте, і фломітрин буде вас вмітувати. Написано 30, через 30 викидає. І бачите, ви те саме, я вам своїм чертів теж давав. Ви маєте не вважати, всі діючі речовини, хоч кислоти і так далі, це страшніші яди, щоб ви знали. Це страшні яди. І тому, я не знаю, хтось з колег говорив, що тут хтось нахватався в нас в цьому. В Київській області легкі зразу все отекли і все, людина пропала. А? Копачею. Копачею, так? Да? Це страшні яди, бо всі повинні працювати в масках і так далі. Це нам кається, що той кліщ, дай йому хорошу дозу і все, він посипеться. Та не завжди він посипеться.
треба дивитися на ту діючу речину, яку ви туди загнали. Я говорив, що, допустим, молочна кислота була погана. Все-таки Хмельницький Василь Олексійович випустив його молочко. Випустив. Ми в цьому році не пробували, тому що не було коли, але на тиждень ми її попробували. Тому про нозематоз. Я вам чесно говорю. Ми в кранді зразу додаємо. Ну як тільки я бачу, що вона обкакана, ми її пахнемо. Я говорю зразу. Оце дідовський спосіб, поки що я не знаю, хто там. Може, що краще придумати. Все, як вулик є, пішов в сторону, спалили і все. З вуликом з човеном. 100% гарантія. 100% гарантія. Великовий. Так, тому що якщо він піде по всім лікам, то буде стати, що ніяких ні грошей, ні ліків, і ефективності не хватить. Вигнати оттуда цей діагноз. Цьогорічний приклад. Віталій Івановичу здали зразки на дослідження меду. Провели дослідження. Віталій Іванович позвонив і сказав, мед не годний. Чому? Причина яка. Виявили антибіотик, який йде в лікування. Зв'язався з людиною, одної, другої, третьої. І один признався, радавари, ми взяли, чим ми лікували? Агробіопром російського виробництва. А ви прекрасно дослідили те, що ми вчора говорили, що їхня продукція не йде за кордон, вони не мають права експортувати. І вони свій антибіотики закладають, хоча на упаковці чітко написано, для профілактики лікування вератозу. А профілактика – це цибуля, часник, там, перець чи все. Ну, Іваш, ну ти дуже знаєш, що агробіопрома – це дуже серйозна контора. Ну, масло, да. Може під цією маркою сюди і гонять, так же саме, як під маркою Варостопа. Ні, ну, факт є фактом, це річ. Будь ласка, що ще? Охорона точків. Злої пчола. Ми чули, що у вас тут по 5 мільйонів вивозили. А? Кажу, пчоли, ви розказували, що по 5 мільйонів вивозили. Хлопці, так само обідно, що по 5 мільйонів вивозять під нос. На дальніх точках всі ціли, під носом. Ні, я знаю, це тут є клієнт Вітачова, тут вже нема з Вітачова. Це Боровське село. Це Шате село, так. Чого киваєте? Правильно сказав, так? Ну, саме тут, правильно. Давайте я ще не в сторону, так. Це дійсно. Значить, ми плануємо так. Не плануємо, а як виходить. Центральна садиба одного пасічника з домиком, з будками, з котілками, ля-ля та поля. І два спальних лежака в цьому будиночку розборному. Я просто не став вам сьогодні їх показувати, яка різниця. Це на бригаді. В бригаді три чоловіка. 600 вуликів. А одному немає. В одному місці. Слухайте, да, слухайте. 600 вуликів. Відповідно, якщо ми візьмемо точок хоча б по 100, по 120, да, це 5-6 точків. Три чоловіка. Ні, є де двом переспати, питань немає. Но один постійно на крайні точки беруть місцевих. Місцевих беремо обов'язково, щоб він не був пасічник. Як правило, зараз на таких селах, як саме Каніво, де і Шандра, і Калинівка, і так далі, подобне. Ставимо на цих городах, котрі давно вже десятки років не пахані, от перед самою стіною акації. Бабці теж даємо там те саме, і, ну, правда, ще в місця не лізу. Пробували ми ставити ці камери, хлопці, і воно, де інтернет є, нормально працює, нормально видно. Но на цього дядька на двох ногах, чи цього медведя на двох ногах, все одно треба ж прибігати, чи його за руку взяти, чи по голові йому дати, чи щось треба зробити. Тобто реакція повинна бути саме ближайший оцей хлопчина, який ночує, він дуже зреагувати. Для цього в них є мопеди, ми купили мопеди, в бригаді ще є мопед, що не знаю. Простий жужик цей, китаєць такий, який це саме. І тому отаким. Я хочу сказати, що повторяю, на тачках все нормально. Коли починаєш кормити, коли починаєш звозити, тоді починається проблема. У мене в цьому році от, три вулика по 2 рівня. Оплата праці. Оплата праці. Дуже хороше питання. Скоро ще розмір чогось те саме спитаєте. Да. Значить, оплата праці, давайте говорити так. Я не то, що там повісив вам щось наказати. У нас пасічники, які працюють, вибачте, про пасічників чи про взагалі про робітників. Вони ж не знають, що у нас. Я намагаюся сформувати універсальний стандарт. Тобто вони всі в нас з посвідченням водія. Всі. Вони всі можуть їздити на всіх видах тих. Крім длинномірів, які положено зрозуміло. У всіх саме алергії. А? І без алергії. Ну, в них алергія сама головна, щоб на грив вона була. А чи в них немає, тому що я їх відбираю. По-друге, ніхто в них не має вищої освіти. Я повторюю, всіх в
вони проходять через мої руки і так далі, тому подібне. І тому менше 6 тисяч за літній період він не має, менше, повторюю. Но далі гроші починаються отут, за ділася. Тобто, кожна бригада звоє свій метокер. І ми дивимося, що хто скільки накачав. І отут в них іде премія. От в цьому році одні не взяли, на Кацівщині взяли. Ну, то, що взяли, то не будемо вважати, дуже мало. А на Сонячника одні ванули, в них вийшла премія, більше, ніж зарплата. Я її виплатив, вони це все знають. Вони, оце така оплата. Зараз, коли ми перейшли, ми займаємося столяркою. Будемо говорити, теж, я знаю, хто на якийсь верстаток, ну менше 4 тисяч вони не заробляють. Я для цього в нашому регіоні не думаю, що тут теж депресивна зона, в Канєві не працює ні одне виробництво. Оце ця зона до самого Канєва, немає нічого. Був кирпічний завод, що і тут зупинився. Тут же ж воно київляни Київської області є, хлопці знають. Нема тут нічого, не більше нас не працює. Тому Вітачовський, Халип'янський, 8 іногородніх тут спить у нас. Тому ото гуси, кури, то теж харчі їхні. Хто контролює пчеловодом? Старший? Ну, в основному я і Руслан Григорович, котрого ви бачите, так. Контролюємо як? Я повторяю, вони всі вечором в нього ксерокопії, і в мене оригінали технологічних карт. І на якому точку, коли я появлюся, ніхто не знає. Ну, якщо я подивлюся, що там або неправильно записано, або що написано, сказано, мною бесідки не зроблено, то, ну, впоследствии поднимемо. Штраф? Такий там штраф. Ваше відношення до пластикових вулиць. Хлопці, ну, пластикові чи поліестерольні? Ну, так. Які? Вони різні. Ну, я вам хочу сказати, що полістирол, який випускається в нас на Україні, на Заході залишається, це прекрасний матеріал для стаціонарних пасів. Це прекрасний матеріал. Це термос, ще той, який потрібний. І ви, якщо замітили, в мене материнський стадом все полістирол Йохані Варі знаходиться. Половина хоча б, будемо говорити. Но на кочовці, на перевезенні, вони дуже тендітні, примітні. Хоча там 100 кілограм на 1 сантиметр, я на крішці можу пригати її не розвалити, але самічка проплює її в 3 секунди. І потім починається, давай сітку шукати, і ще що-небудь, і так далі. Тому на стаціонарі вони прекрасні. Моя думка, що для кочовки вони не годяться. Як у вас можна купити рамки, там, вулики? А ви ж записали, написали. Ні, ну я маю фізично, як приїхати сюди, чи десь магазин якийсь? Ні, ми відправляємо її новою почтою в Бородіму. Ні, якщо ми тут живемо поруч, то... Ні, ну так тут живемо поруч, тут ворота не закриваються, приїхали, просто загрузили, можна приїхати. Загрузився, дай поїхати. Подобається, коли народ. Там у нас бобик стоїть. Скармлюєте пчелу пакетами. Ви одразу ложите, скільки пакетів і як, на рамки прямо ложиться. Зрозумів ваше запитання. Значить, давайте уточнимо питання ще. Про яку підкопку? Весіну чи осінню? Осінню. Закорпку на зиму. Ну, я прослухаю нашу підкопку. У нас, по-українськи, закорпка і підкопка. Это разница. Мы стараемся это все сделать за 3 приема. За 3 приема. То есть это в среднем идет 3 литра уже действующего раствора, вот это самое. Если хорошо выбирает, если хорошо выбирает, стараемся за короткий промежуток. Потому что вы знаете. Пакетами на рамки. Пакетами на рамки, которые не это самое, остаются сверху. Бочками на тех точках, которые дальние. И даже тоже выливали прямо на пленку, которую забили. Еще вопрос. Как делаете сироп? Ну, тоже вы не слушали. Вы видели эту трубу, которая это самое в зимовал заходила. И сзади, если вы посмотрите, сзади там четырехкубовый сваренный вот такой бак с нержавеющей стали. Это самое, ага. Да. Ничего плохого, простая печка, то есть мы кипятим там воду. Сахар засыплен уже в бочках засыплен это самое. Машина заезжает, с той трубы подается кипяток, все. А куда едет, то смешивается. Если бы занимались автоматом, рентабельно было бы 2700. Да не, хлопцы, ну давайте посчитаем это самое. Вот. Получается, что не рентабельно. Да не, вот тут я с вами никогда не погоджуюсь и так далее. Давайте посчитаем. Я, когда до промысловой подошел, уже начал нагонять на промысловую,
Не було ні цеха гармонізації, ні воскового цеха не було. Всі сміялися. Тут же саме і Бартік сміявся, і Содружество Херсонське сміялося. Так, Тарас, для чого промислова пасіка? Не будемо говорити про сьогоднішній день. Давайте ми посчитаємо дуже просто. Беремо 40 кілограм, для ледачу це легенько. А можна дати сравнення? Допустим, я маю цю сім'ю, так? В середньому, останні 7-8 років 100 кілограм на сім'ю. О. І має 2000 сімей, 100 кілограм не вийде. Не буде ніколи. Тобто буде десь вже процент. Стоп. 100 кілограм не вийде. Далі ще фразу я прослухав. Ну, на 30% меньше получится. Килограмм 70 будет на семье. Да, хорошо. Дальше. Мне помимо того, что так я держу пчел дома, надо содержать два тачка. Это расходы, их надо купить. То есть надо... Чтобы понять, содержать тачки. Ну, вот, допустим, я живу в населенном пункте, 100-150 семей, это потолок, что можно... То есть надо купить землю или там... Да, это надо взять кредит и построить помещение, кредит отбить. Плюс заплатить людям, и плюс, как насколько я понимаю, если я одного очень хорошо понимаю, за людей еще надо заплатить зарплату и за них еще заплатить налоги. То и в конечном итоге я считал, ну, может я ошибаюсь, грубо. Почему? Ну, нормальные вопросы, давайте нет, мы ну, постараемся. Можно я закончу? Да, я считал, допустим, я имею 100 семей, я грубо 10 тысяч долларов имею, вот, я и ожидаю. То если я буду держать 1000 семей, то я буду иметь от 20 до 30 долларов прибыли. Ну, вот это мои грубые подсчеты. Я понял, спасибо. Значит, давайте я, значит, строительную экономику, а потом про нашу. Во-первых, я туда поехал в первую очередь, я не изучал промышленную классику, я изучал экономику. И там очень простой подход. Там если 200 долларов, 250 долларов семья не дает, они ее не уничтожают. Это не слабая семья, а не дорога. 200 долларов на семью. Это их не обязательство. Теперь давайте поговорим про нашу экономику. Мы разговариваем только про мир. Не говорим про прополис, ВОЗ и так далее и тому подобное. И вот эта подгонка один пасечный на 200 семей, то, что я вам сказал, да? Это то же самое, что вы вдвоем с женой на сколько? На 100. То есть вы уже в 4 раза меньше меня. Ну, про экономику говорим. Не, говорим. Я решение принимаю только тогда, когда примите у калькулятор. Поймите меня правильно. Я не принимаю сам решение. Вот, нажал, получается, тогда окей. Первое, это только один лет. А что за фраза, вы возьмете меньше 100 кг? Объясните мне. Потому что не буду сюда успевать перевести. Ну тогда у меня вопрос, а почему канадцы будут до 140-120, а в среднем 90 по статистике на хозяйство? Не знаю. Механизация. Так точно. Мало того. Технология в первую очередь, которую я сказал. И поэтому вот коллеги, которые приходят, говорят, я хочу 1000 завести. Я говорю, да не потянешь ты 1000, понимаете? Четвертый год мы ковыряемся, мы дошли только до 200 нагрузку. До 200, и тоже больше, чем у вас. Я не за то, я про это самое, я про количество нагрузку на пасечника. Если мы будем еще брать теперь не 60-40-60, это 70. Мы хотя бы на 10-15 килограмм берем, и потом этот же жмет, это замкнутый цикл. Проходит, кроме этой линии, еще цех гармонизации, я его отэкспортировал, то поверьте мне, что хороший. Хороший. Да, слухай, вышучи тебя, да? Нет, помолился. На данный скрам, другую скрам я переходил. Я переходил на другую скрам. Переходники. Коллеги тут некоторые стоят, это самое. Я не буду называть прозвище, это самое. Ну, вы знаете, это самое. Иванович, мы решили на одному точку будет украинская степова, на другому это самое. Карпатка. Нема, но решили, так решили, это самое. Кажу, а скажите, будь ласка, а где вы 1000 украинских степовой возьмете на 230 рублей? А ну назвите мне, пасечника там чего. Ми скупимо на юга, хорошо, скупите на юга. Начали дзвонити. А скрізь 300? Скрізь 300. Понимаєте? Чи ні? Чому? Це не тому, що вона погана чи вона хороша. Тому що половина людей зараз у нас похилого віку, вони стоять на стаціонарі. У нас молодь зараз катається, і молодці, що катаються. А тепер кажу, візьми з цього і 300, по-перше, перейди на 230, це раз. А по-друге, зроби з неї відводки. Зроби з неї відводки. І по усині. 3 роки ми гралися, поки я, ну, чесно кажу, приснилося.
Я приїхав і по дорозі купив 4 ці, знаєте, здорових таких різака, що розрізати. Кажу, що так, все, нема нас більше 300. З розплодом з усе під 230 обрізали, то взагалі не вибирає. А так, перед цим, дійсно вона була, ми вставляли перехіднички, додавали ці 7 см. І починається. 230 вставив, а вони ж тримняють по низу. І язички. І язики пішли. І вирізати язика, чого розплод, жалко, бляха. А там медовий і так далі. Поки сказав, все, відрізали. І воно до моїх останніх там повикачили, в тому році перетопили, не забули. Одна рамка, одна, один вулик, одна технологія, повинна бути напасть. Якісно. Ні, чому її обов'язково треба міняти? Якщо б її вже замінили молодою, то може вона не потрібна, її треба знищити. Вот-вот, яка стара мати. Не обов'язково. Я повторюю, не обов'язково. Якщо ми з вами зараз тут перерахуємо кількість способів створення відводки і пересадки або пересадки матки. Ми дивимося по тому, скільки в нас є або маточників, або готових маток, які вже поставлені і так далі. Но, як правило, ми робимо ще раз, ви прослухали, жирний відводок на 6-7 рамок. Чому? Він швидше нароститься і він піде на соняшник. Він дасть товарну продукцію. От саме основне. А не 4. Толя Іванович, а чому ви вирішили перейти на всі 4 доні? А чому на вулях зараз появились на всі 4 доні? Раніше ж не було. Ні, як то не було. Всю життя. Всю життя. Я поняв вопрос, почув. А там у нас стояв нуклеусний парк, і ми виводили те саме. От там глухі нуклеуси, у нас дійсно там нету сітчатих доней. Там просто глухое дно. Но це старі на моїй улі, мені було жалко їх вибрасувати, чесно говоря. Їх просто перегородили, зробили літок направо, літок наліво, і просто зробили нуклеуси. Тому там нету сітчатих доней. Ну, для облюта маток їх вистачає. Оце, давайте, якщо я вам дам три листочка, і там все до зиматоза відноситься. Но, саме основне, оцей останній, зараз я почув сказати, що це вони не несуть, зараз, одну секунду, то не знаю. Це я теж не раді реклами, просто мені відносить. Як він там? Ноза стоп був, ноза тем. На зима. Це всі вони проходять. А зараз я тоді цей вам скажу. Це старі препарати, які вже... Зараз я там приманду принесу. Вона перекладає. Давайте ще питання. Віталій Іванович, є проблеми у вас 81. Проблеми на пасіку, механізація, то есть... Ні, хлопці, проблеми, я думаю, всіх нас це цивільський парк. Саме головна проблема – це вимор. Алло, зайди, будь ласка, в бухгалтерію, там Васі на вітринці стоять, те саме, нозематозні препарати, апіроївські, тут, що ми скасовували. А, Сікова. Ну, позвони Сірєва, яка йде, те саме. Давай. Віталій Іванович. Значить, саме основне, зараз я відповім на те саме, це людський фактор. По-перше, представте собі, от, розділіть на 100, це вже 20 точків. Всі круті голови сільських рад, всім дай, лісники і так далі, тому подібне. І це з усіма треба договорити. Я вже знаю цю позицію, от я починаю з ними договоритися в грудні місяці. Ну і відповідно, крім цих проблем, що де стати, ви розумієте те саме, що чоловічий фактор, чому я про нього так сказав, не всі пасічники мають тут кваліфікацію, де ти можеш пустити сам. От моя думка така, сидіти в тій бісеці, там пиво пити старають, і там покурювати, і вони їздять, вони щось роблять, ну цього поки що дуже рано. Кадри. Чому люди, які закладають пасік, кажуть, у вас є дядьки Чорномор, котрий з Димарьом ходить буде, з 100 метрів? Нема, кажуть, що ж ти починаєш? Ми зробимо з кількістю відводків 2500. Скільки, кажуть? За сезон? За сезон, давай. От і все. Люди. В Гайдівському училищі були вівторок дідов, знову Чернятинська, договорилися з директором. З 25 чоловік групи стали єлі-єлі 12 набирати.
И уже, говорит, мы так це пасічно звуково лілеєм, каже, якщо ми скажемо, закрить, а що таке закрити групу? Це вирізати фінансування для цілого або коледжу, або підготовки. Тут ці великі сидять магістри в університеті. Кафедра ж ціла, бджільництва була, ви бачите, вони їх профукали. І вони як прийшли сюди на екскурсію, то я подивився на тих дівок, бляха, ну, прямо пасіч такі. Ноги от такі, ви бачаєте, та саме, от колін. Ну не в тому справа. Я питаю, хто в лабораторії піде, така зарплата прекрасна. Тільки в лабораторії, це ж не на пасіку, не за техніку, нічого. Ніяк ні. Получити диплом і далі, понятно. Кадри, кадри, кадри. З кадрами дуже важливо. Развитие вашего хозяйства и плана на будущее. Есть ли увеличение численности пчелосемей? Хлопцы, зараз будем говорить так. На цей рік ми, ви ж зрозумієте, помилки. Які помилки ми доступаємо. Я чому говорю? Вам легше. Ви приїхали, оце подивились. Мені приходилося це все їхати, дивитись, розпитувати, таке саме. Питання задавати, як ви і так далі. Я особисто розумію, може знову помиляюся. Без філіальної системи. На одному маткомісці ти нічого не зробиш. Нічого не зробиш. В Канаді 8 тисяч вуликів ніхто не звозить. Ніхто не звозить. Вони зимують до них на точках. Ну там немає усього, як людина запитала, цих двохногих медведів. Там тільки обгородили електродротом, щоб настоящий медведь зайшов. І все. Там ніхто не краде. Оставте нас точок. Для самореклами. Скажіть, будь ласка, ви вчора там плівку я свою продавав. Чи плівка вам допомогла в вашій роботі? Чи ні? Для самореклами. Для самореклами. Що допомогла? Ми нею користуємося. Ми нею користуємося, тому що, зрозумійте, оця плівка ПХВ, яку ми купляємо, вона ж там різної товщини, вона ж, чорт забирає, вона дорогуща. Вона дорогуща. І обов'язково, коли ж починає різати, один вріже так, другий вріже так. Так зрозуміло, воно відкатав, скільки тобі треба. Закрив і потім кажу, доставляй, тільки доставляй. От ви замітили, що в нас в Оском цілу вся ця твоя плюка, вся зложена. Вона ж пригодиться ще по весні. Три роки, чотири служи. Так, і тепер ще вона піщилася. Так, є в нас перспектива кооперативна. Хлопці, важливе питання і пропустив. Якраз чого пропустив? Коли ми починали з вами про діяльність і про громадську діяльність. Кооператив – це ви. І скільки би, який би чиновник там на Гарнюк стоїть трибуни, Василь Олексійович на Бжирарському кругу, чи там Стритович, чи в спілці пасічі, казав, створюйте кооперативи, створюйте кооперативи. Ніколи ви їх не піде. Не піде. Чому? Старше покоління путає кооперативи з колгоспами. Це раз. Нове покоління те саме. Обов'язково, я подивився, кооперативи Сергія, ти правильно задав, купляють лінії. В Ютубі, форумі на дочку купляють лінії. По виготовлену рамки. Один подав клич, все, зібралося, переписується. О, та це ж можна 8 тисяч, та саме, і так далі. Хто дасть дуба, хто дасть дерево, всі дають дерево, і так далі. І ці переписки, я подивився, вони друг друга матами криють. Ще немає нічого, вони вже не поділи, розумієш? Так як молодь зараз. Но перші кооперативи показали, кочування і привезти відсюди мед, то посередника, коли вони привозять мед, немає. Вони отримують 28, а не 26, і не 27. Оце вони самі, поки не понюхаються, що це копійка, а вони привозять по 10 тонн, це 20 тисяч. Різниця. Ви розумієте? От тоді це будуть кооперативи. Так само і з лінією одної, щоб не кричав, от ми купили разом. Що починається? Степан перший відкачав, той другий відкачав і так далі. Ні. Це повинні бути однодумці, які бачить кінці, щоб вони заробили. А це створені кооперативи, поки самі не відчують, заганять до кого. Кажу, ми не доросли ще до цього. Та я, ви знаєте, доросли. І вже починають вони ці кооперативи формуватися. І це нормально. І це нормально. По великому рахунку, подивіться, коли ми всі збираємося на Бжилярський клуб. Уже вони мало того, що по областях або по знакомих. Вони сидять чому? А каже, ми кочуємо разом, я ж з ними теж розмовляю. Ми охороняємо, що таке трьох, да, один недільку побув, другий недільку і другий. Що таке один сидить на своєму точку. Велика різниця. Так же саме і заготівля. Приїхав, і якийсь більший там об'єм тих же самих лікувальних препаратів бере, значить,
Відповідно, дешевше. На сьогоднішній момент контролює... Ти мене в свій кооператив не втягнув. Це я, кстати, до вас всіх, хто сміється, Київля. Сергій, наскільки порядна людина, він пише, Віталій Іванович, давайте ж, я знаю, що можеш сахар взяти по цьому. По оптовій ціні дешевше буде. Я його взяв. Що далі? Де ваш кооператив? Та там всього на 15 копійок на кілограмі дешевше. Та я в магазині візьму. Яку хрена я його візьму? Йдеться мова про те, що чи можливо організувати кооператив, щоб мати такі приміщення, поставити лінію. Чи це можливо сьогодні в Україні, чи це не можливо? Це сам банк реконструкції і розвитку. Зараз створиться знову дві робочі групи. Я, Василь Олексійович, може не говорив вам цю інформацію, ви повинні її знати. Вона з'явилася буквально все вчора. Перший, хто кинувся туди, експортер. Я сказав, я все зроблю, щоб їх там не було. Тобто банк реконструкції і розвитку дає гроші на розвиток галузі бджільництва. Ви розумієте, що таке? Тому є, що там є, кому це можна поділити, є, кому подерибали, і всі ждуть. Всі ждуть. Чому? Ждуть того, кінцевого бенефіціара, хто ж їх получить. От з нього можна тоді взяти що? Откати, там, прижати його, і ля-ля, і тополя. Чому чиновники йдуть на співпрацю з експортерами? А з ними легше. Тих є, це ж не пасічники, що когось шукати там десь. Підканяв чи що-небудь, щоб тобі откат приніс. Я сказав, бо ви зробив все, щоб цих не було. Чому? Бо тому, що якщо ці гроші даються ЄБР і створений кооператив, то є там Петро, Іван, Василь. Хай вони їх отримають, хай вони там почубляться, побачать, проп'ють їх і так далі. Ну хай вони втрьох і відповідають. Тоді не буде кого, ні чиновнику там, ну куди він піде, що він? Прийдете, йому ж даш? Не даш, я знаю, 100%. По-друге, 53 підприємства ще будують. Куди їм брати експортерам гроші? Хто вулики розвиває? Хто пасічника освіта взагалі? Тому кажуть, тільки пасічники треба отримати. Подивимося, чи на Спілці, чи там Джелясному, ми це обговоримо. Ну і повторяю, Ніколаївській області, Херсонській області, хлопці вже об'єдналися. Дай їм цю копієчку, то вибачайте, що ну і так, що дай Боже. 80 тисяч тонн меду Україна може поставляти спокійно. Взяти кількість орної землі, умножити на томофільні культури, які запилюють пчоли, то в нас не вистачає. Всі говорять, Віталій, ви робите вулики, продаєте сім'ї, щоб не боїтесь конкуренції. Яка конкуренція? Таких пасіків должно в області бути 5-6, не менше. В області. Тому і малим на стаціонарі, і великим тут всім хватить. Саме головне, коли є пропозиція, то повинен бути і спрос. Якщо є спрос, і є відповідність товару, це саме, то вибачайте, можна нагнати. Любовь, і от тобі про кооператив. Хлопці, ми заглядуть препарат. Уже занесли, що принесли. Дверя стоять. Чого ти? Ти та цікаві. Та мені тут показати. Це буде те саме, що ми в лабораторії хлопці питаються, забули. Так, ну це хтось про профілактику. Так. А це профілактичний, тому що я молочків теж вже пробував. Оце апітотус, це Володимир Іванович Руденко. Ой, Євгеній Володимирович Руденко. Науковий. Будь ласка. Хлопці, я вибачаю, що я вам не показав, сядьте на одну секундочку, 30 секунд. Час вже є. Дімі мені цю кордісу. Одну секунду. Ото хай якраз стоїть, сюди таке поставимо. Значить, ми в цьому році про ту афіпродукцію, про яку говорили, а це я вам показав приблизно, що наші українці, вони не дурніші когось. Оцей контейнер, він, бачите, ділиться пополам. Оце рамочка топорина. Це, кстати, прекрасна рамка, яка дала максимальну, будемо говорити, вагу по відклонюванню. Це вона 330 грамів. Прекрасно. Почти 90% ці пчоли це строї. Відхилення від 330 грамів. 330 грамів.
Вона мала є один недолік, тому що оця кришка, бачите, вона відкрита. І кожен питається сюди пальцем попробувати, мед там чи не мед, а вона стоїть в супермаркеті, ви ж розумієте, що це можна спортити. Ну, дизайн його, ми це все прогнали. Я вам хочу показати зараз, оце одну я достав, як будувалися рамки топольно. Другі рамки, які ми взяли, Василь Олексійович з Андрієм Вікторовичем привезли мені з Кореї, це 500-грамові рамки. Це майбутнє, щоб ви знали, не тільки качати. Анатолій Васильович Сорока говорить, я вже, говорить, втомився просто качати мед. Мені не цікаво. Мені цікаво щось робити. І тому хлопці це і роблять, дай Бог. От ми скомбінували дві по 250 грам і дві по половинці. В результаті ми показали, отут рамка ще була, де вона? Це Анатолія Васильовича Сорока рамка. Абсолютно. Анатолій Васильович рамка. Він навіть сам не знає, що я йому не дзвонив. По-перше, що її відмінно застраєть, що вона без вощина, що вона без проволоки і прекрасно зрізається. Він ще не знає, що ми її стали ставити. Як затравочно. Оцю. Туди. І чим її вин? Вони її швидше відстроїли, і тоді виходить всі контейнери туди. Направляючи. А цього він ще не знає. Оце наші хлопці почали робити. В результаті приблизно це виглядає отак. А якщо брати кінцевий результат, виглядить воно десь от. Оце ми теж програлися дуже довго, не один рік. В результаті ми зараз маємо оцей контейнер. Ми його зараз, я його запатентував. Чому? Ви ж бачите, візьміть, будь ласка, поставте. Ви бачите, що він состоїть, чуть не забув, як я сказав. Він состоїть, кроме того, що кришка дніща, і рамка, яка внутрі, рамка, яка внутрі, що вона дає? Вона якраз підходить до промислових пасів, вона приходить до ваших великих пасів. Коли ви ставите сюди, наложили вощину, це папа-мама. Тобто не треба сидіти ножом різати, а усю, бачите, вона раз, і заправ, все. Заправ. І вже заправ. І далі ваша задача її поставити тільки в рамку, поставити на все. Оце те, що робилося раніше. І Іван Григорович те саме зробив і медову кривницю, тобто Іван Петрович Григорович, і медову кривницю і так далі. Я хочу і хотів сказати, що кваліфікація наших пасічників на одну, на дві голови набагато вища, ніж тут. І те саме. І коли ми це привезли в Японію, і показав. Вони її крутили і туди-сюди. Чому? Японська сторона таможня не пропускає дерево. Ми вимушені були там перейти на пластик, піщовий пластик, сертифіцірований, непростий пластик. Ви самі розумієте, що ця вощинка повинна бути що? Тільки з запасного воску, ніяких там хімікатів і антибіотиків не повинно бути. Чому? Тому що тоді це все провіряється. В результаті ми на слідуючий рік зараз набираємо групу бджолярів, тому що заказ тут, який вони мені дали, ми не виконали, ми особисто своїм господарством. Ну, я вам хочу сказати, що це ціна. Поки говорити не буду, тому що ще спати погано буде. Вчора вже сказав. А скільки коштує сама пластикова? Скільки? От 6 до 12 доларів за кіло. А хто таке сказав? Хочково. Це прошу. Про Комхань? Ото хай по такій ціні я вас куплю. Ви маєте в виду розніше? Яка різниця? Хоч оптом, хоч розніше. Гостей по 12 слова я забив. Який мед? Да, отут молодці, оце правильне питання. Зараз вони поки беруть світло і не кристалізуються акація. Отут, я їм сказав, їх трошки налякав. Вони говорять, це технічний мед. Це не технічний мед, це гречка. Да. Вони ж все, що чорні, не технічні, розумієте, да. Да. А це гречка. І я їм чого показав, щоб представте, що ми її зібрали, до цього вона не кристалізована. Бо саме основне у них, ви бачите, коли ми знімаємо кришку дніщу, воно не тече по руках. Воно в пластиці. І коли ми одіваємо знову цю кришку дніщу, тобто для транспортування це абсолютно
підходящий продукт. Ми футбол можна грати. А цей футбол купили. Тепер цей футбол ми. Вибачайте, оті сині корпуса, що ви бачили, вони в такому вигляді. Вон колега, який розмовляє по телефону, вже вони нас заказали. 600 Полтава і вони 200, 800, в кожному по 10 рамок. От 80 тисяч рамок зараз кліпає. Так що на ті неділі я їм вже вручу, віддам. Могрить? Ну, Могрить я не знаю, хай вони доведуть це діло до кінця, тоді я їм поставлю Могрить. Тобто ми це реалізуємо. Рамку, хлопці, зробити. От чому я її повісив, молодець. Я її повісив окремо і не сказав. Хлопці, це не 145, щоб ви знали. Це 140. Чому? Вона зроблена якраз під цей контейнер. Зроблена під цей контейнер. Тому що якщо тільки ми збільшимо або зменшимо контейнер, ми відходимо від ваги заказчика. А заказчик і Європа, і Японія одинаково. Тут повинно бути 250 грамів. Тому розтягувати так не вийшло. А так їх становиться 6. Прямо. І рамка 140. Я про ці контейнери рамок, про пластик. Я вам про них же і говорю. У нас ми їх реалізуємо, яка саме, ціна його? 18 гривень цей контейнер коштує тільки без вощини, щоб ви знали. Да. Без вощини. І потім, якщо він буде з метром, його можна буде вам здати. Хлопці, ну запрос не гость, вам ще пиво, сльоди. Воск у нас є. Ну і то, якщо ми здадим переробщикам запросне воск. Хлопці, я сьогодні відповідав вашу колегу. Ну, там є стильчик, привезіть свій запросний воск, сядьте. При вас його перетоплять, при вас його перекатають і при вас забирають. Вам далі поїхати. Ну, пересилайте почтою, хто вам відповідає. Я так люблю, вже не перевірю. Так, тому про перспективу производства до сотого льоду. Ми з Андрієм Вікторовичем в прошлом году поїхали в це предприятие Golden Nectar. Це він. Щоб ви знали, знову дівчата сидять, так би я хороше слово сказав. Що ця подлюка, м'яко сказано, на Пімонді 2013. Коли вона проходила нас в Києві, Іван виставився, хто ще в нас, Толя Сорока виставився, оце все злямзали, вони просто злямзали. Зараз під Будапештом стоїть почти 7 тисяч сімей, які роблять тільки на Комхані, вони його називають Комхані, кусковий мед. Повністю забирає вся Скандинавія, тобто попит на цей брусковий мед дуже-дуже великий. І відповідно вже до мене там і син приїжджав. Поляки наші славні, ти сина. Та не лише. Кістарі, кастарі. І поляки це будуть забирати і так далі. Но, я повторяю, тут, це Льоня, що ми з тобою говорили, ми, я думаю, це зробимо. Хлопці, тут є ще хтось думає, що ми візьмемо акацію, де ще потім з чайничком пройдемо і трошки туди щось подоливаємо. Не проходить. Тут не пройде. Чому? По-перше, ми, ті, хто буде участвувати в нашій програмі, дамо контейнера безкоштовно, дамо рамки безкоштовно і корпуса. Ми не дамо кришок. Понятно, так? Так, молодці, всі грамоти. Поняли друг друга спустя. А чим ви візьмете? А? Що? Довір'я. В рамках забору. Курсами привезли. Довір'я. Курсами верні. Ціна. То яка оп'ятка? Яка ціна вопрос? Давайте ми говоримо про баралізацію контейнерів. 18 гривень контейнерів. Їх в рамку влазить, щоб ви знали, як 6 штук, 10 рамок, 60 штук. В одну наставку, оті не кращі, що ви бачили, ви до них підходили, але я щось теж забув вам сказати. Тому це теж беріть самі, пробуйте. Якщо перечитати в інтернеті, хлопці, зараз, одну секунду, закінчу. Не буду. Перечитати в інтернеті по цьому, я перерив все, Василь Олексійовича просив, і по цьому брусковому ми пригнали. Я ні одного пасічника в інтернеті не чув, який не міг би продати брусковий. Ні одного. І ціни ніхто теж не говорить, ціна, азарт, скажемо, не тому, що не хочу, а тому, що собівартість ціни на акацію, яку ти залив, і вартість комхані, яку ти отримав, хлопці, вона з кожного вулика різна, щоб ви знали. Де пішла затравка, а де все понесли вниз. Вниз просто понесли, не дивлячись на розпорядительну решетку і так далі. Тому сюди треба, якщо ви думаєте, що це поставили і все, відстроїлося, і все буде окей, ні. Тут поки хто сезон-два не пройде, то нема чого говорити. Ми чи цю групу набираємо, ми набираємо сильно. Так, це не так просто все робиться. Тому ціна хороша.
хороша ціна. Ну і не 12. Не 12, більше. Кому интересно подойти? Кому интересно? Не, ну кому интересно, то я всегда рассказываю, мы же для цього і зібралися. Але с ким працювати, то пока не подписать контракт еще. Это с вами. Хлопці, попробуй. Давайте попробуй одного. Віталій Іванович уже хрипнув начал, так? Так, вообще. Значит, поки ви поп'єте, значить, невеличкий коментар і правочка по полковому аналізу. Значить, оцей Атлас випустила Пермь, бо взяли золоту медаль в Тиджуні. Атлас, безумовно, чудовий. Але от всі чомусь вважають, що кількість пилку у всіх рослин, у всіх медів від різних рослин однакова. От всі, ні, всі вважають. І навіть в літературі, російськомовній літературі, ну, українськомовній і так далі, у всіх журналах, у всіх експертиза меду і так далі, скрізь написано, що якщо пилкують стільки-то процентів, значить того-того, то це превалює і можна називати монофлорним медом. І тільки... Да, послухайте уважно. По пилковому аналізу, просто-напросто, щоб розуміли, можете прочитати. Значить, три чоловіки, які підписують бджолярський круг, можуть почитати журналі «Бджолярський круг», вже показали. І є розділ, книжки «Слово о меді». Значить, ми передрали із імпортних істочників, я показую, що, наприклад, акації, якщо там 90% пилку акації, то це ще не обов'язково називати його акаційовим медом. Тому що є бджоли купаються в пилку, є медонос, він же й колконос. Розумієте? Тому важливо почитати цього. А тепер повертаємось до нашої школи семінару. До нашої школи семінару. Значить, ми провели сьому школу семінару. Так, хто там? Хлопці, давайте на місці. Ми з вами провели уже сьому школу семінару. Як проходить процес кристалізації? Як ви думаєте? Чи в медові, чи в дружбі, війна? Процес кристалізації. Завжди є якийсь центр кристалізації. З'являється в рідині центр кристалізації. І потім створюється перший кристал, другий, третій і так далі. І далі ця маса викристалізується. Но є центр кристалізації. Так от, в нашій спільноті, пасічній спільноті України, рік чи два назад я побачив такий центр кристалізації. Ну, десь в 13-му році. Цей центр кристалізації, пасіка, не стільки пасіка Нагорняка, як особистість Нагорняка. Професіонал, котрий зайнявся пасічним бізнесом. І я зі всією своєю старчістю немощі підключився до того, щоб його знання, його досвід і, по суті справи, ідея школи-семінару вітала довго, але поки не було такої потужної особистості центру кристалізації. І на сьогоднішній день в Україні мається потужний не тільки методичний, а й пропагандистський центр бджільництва. Ми його назвали центром впровадження нових пасічних технологій. Туди на сьогодні входить АПІС Україна, СНБІ Україна Бажин, ПАВІК і пасіка Дідова. І ми провели оці 7 шкіл-семінарів. Кожна з них все потужніше і потужніше. На сьогоднішній день ви бачите, куди ми прийшли. Тому я вважаю, що серед досягнень Віталія Івановича, котрий зовсім недавно святкував свій 60-й день народження, йому 59 років, а святкували 60-й день народження, я вважаю, що при всіх його досягненнях, які він має в житті, і звання полковника, кар'єра військового удачі, і це от створення, от ви подивіться, людина
щедро ділиться знанням. Щедро. Щедро. Тому я вважаю, що ми можемо поставити йому залік за сьогоднішню лекцію. Так? Розумію, так? Оплескали в долоні. Тепер, ну, що я як пасік візьму подарувати? Я мед ви всі робите, да? А мені вдалося в житті теж, так сказати, стати в якійсь мірі, от, повернути цю землю. І відродити медоваріння в Україні. Тому я вважаю, що в деякій мірі маю справу постояти два на хлопці, я вашу одну секунду, але верди, тут в цьому залі, понятно, знаходиться і Леонід Іванович Верет, котрим цим займався, я зовсім забувся, і Василь Олексійович, котрий варить верди. Оцих шановних зразки, котрі мене питають, що це таке, оцих друзів, це вони вчили варити цей мед. Оце питні меди. Оце всі вони до мене, я їх об'їхав. Оце всі медалі словацькі, це наші українські. Но нас до сих пор заставляли клеїти акцизну марку, ми по підвалам робили це. А вони їздили в Казахстан, вчили, а ці беруть медалі вже в Чикаго. Це наші українські медовари. І тому я просто вибачаюся, що всі говорять, я от привіз, оце я в ЗМІ провести, не поняв. Це я ЗМІ, я сказав, що це зразки і все. Понімаєте? І вони зробили аналізи. Це прекрасний меди, які випускають. Ярий був Василя Олексійовича, таких бітів, як там, Вовка. І те, що повторяю, словаки зараз поставили це на конвейер. Оце поставлено на конвейер фірму Медас. Це друг Паша мій привіз. Це традиційна медовина, вони назвали. Вони написали, що тут квітковий мед, різнотрав'я і так далі. І він скрізь іде. Це Бартні. Так же само вчився в нас. Оце Бартні робить зараз таку пляшку придумав. В них там дизайн не можна. Ну я до чого говорю? Що правильно колега десь якийсь сказав? Що як тільки будемо сидіти на одному продукті меду, то рентабельність ми не збільшимо. Оце, ну, майте на увазі, ви повинні ці меди брати тільки в того, кого ви знаєте. Бо то, що те, що не прийняв я, іде куди? Сюди. З антибіотиками, і ми там жінок свій п'ємо, лічимо самі і так далі. Тобто ви повинні брати в меди в тих медоварів, кого ви знаєте. А оцих людей вчили всі ці діти. Так що я цим не займаюся, тому я просто для зразку і забувся, чесно сказати, вибачаю. Завтра семінар, до речі, майте на увазі. Ну там трошки майстер фальсифікат. Тут взяв украв мою етикетку. Ото син розробляв, старший син розробляв етикети на цю пляшку. І чому ж вона попала в когось на етикетку? Я знаю когось, але не скажу. Знаєш, що мені дарують. Так, хлопці, значить, будемо дякувати. Так, звичайно. Будемо дякувати. Поплескали в долоні вже. Я вам те саме даю на Херсонщину. І харківчани, як там говорять, теганівчани.